Спасибо за аплодисменты. Это программа «Черное зеркало», и я ее ведущий Евгений Киселев. Как всегда, вместе со мной программу ведет мой коллега, ведущий подробности Алексей Лихман. Рад видеть здесь гостей нашей программы. Особенно хочу поприветствовать Михаила Саакашвили, третьего президента Грузии, который сейчас занимает высокую должность советника здесь, на Украине. Андрея Парубия рад видеть в нашей студии после долгого перерыва давно. Первый вице-спикер у нас не был, и хочу представить вам, никогда не участвовавший прежде вот так вот в студии в нашей программе, американского политолога Адриана Коротницкого. Адриан сейчас является одним из руководителей влиятельного американского мозгового танка, который называется Атлантический совет, Atlantic Council. В прошлом он глава не менее влиятельной правозащитной международной организации Freedom House. Адриан. Рады быть с вами. Господин Коротницкий прекрасно говорит по-украински, так что мы, я надеюсь, обойдемся без переводчика. Точно так же я надеюсь, что сегодня не будет происходить того, что было в прошлый раз, когда наш сигнал глушили, сразу как потом выяснилось, три неопознанных передвижных телевизионных станции, три ПТС, и практически полстраны нас не видели. К сожалению, нам не оставалось иного выхода, как просто во время субботнего интервью моего коллеги Дмитрия Анопченко с президентом Порошенко просто напрямую спросить его о том, знает ли он об этой ситуации и готов ли он как-то каналу помочь. Вот, Петр Алексеевич ответил, что он в курсе, что как раз глушилки, которые блокируют спутниковый сигнал нашего канала, выявлены. Они делали это, кстати, по словам президента, на территории Днепропетровской и Запорожской области. Никаких подробностей, впрочем, Петр Алексеевич не сообщил. Сказал, что происходят необходимые юридические процедуры. Ну вот, будем ждать, будет ли в результате этих процедур установлено все-таки, кто непосредственно занимался этим, так сказать, неблаговидным делом, и главное, почему заказу. Вот как-то так. Ну а сейчас поговорим о событиях недели, я так полагаю. Потому что, в общем, неделя была не рядовая. В начале недели вообще было ощущение, что в стране может произойти серьезный масштабный политический кризис, но этого не случилось. Случилась отставка днепропетровского губернатора Коломойского и ключевых других членов его команды. Вспыхнуло, кроме того, сразу несколько коррупционных скандалов, какие-то оказались реальными, какие-то, похоже, мнимые, или, во всяком случае, странными обстоятельствами обставлены, что называется. Вот обо всем этом будем говорить. Вот прежде всего хочу обратиться к Михаилу Саакашвили. Почему я вам этот вопрос задаю? Потому что знаю, что у вас обширные связи, в том числе и в Соединенных Штатах. Вот появились сообщения о том, что едва ли не ключевым фактором разрешения назревавшего политического кризиса стал звонок вице-президента США Байдена премьеру Януковичу, простите, премьеру Яценюку. Это по Фрейду оговорка, правильно. Премьеру Яценюку, в котором он попросил поддержать президента и не допустить того, чтобы в команде, правительственно-президентской команде, возник раскол.
Насколько это соответствует действительности, на ваш взгляд? Ну, я не буду комментировать эти внутренние какие-то истории, но что я хочу сказать, что сейчас мир действительно обратил большое внимание на то, что произошло в Украине, потому что в Украине реально начался процесс, очень хрупкий пока что, но очень важный, который никто не ожидал. В принципе, все думали, что Украина это заслуживает поддержки, но последние 23 года вот так было и так будет продолжаться. Олигархи будут продолжать управлять Украиной, все будет опять завязано на коррупции, там, с маленькими там, нюансами. И вдруг произошел процесс, начал происходить процесс, который, в принципе, никто не ожидал. И это приятный сюрприз для мира. И, естественно, первая реакция была, может быть, даже испугом. Не вызовет ли это гражданскую войну, какую-то междоусобицу, вооруженные столкновения, потому что очень много говорилось про частные армии, про этот медийный ресурс, который политический ресурс в Раде. Я думаю, что все вздохнули с облегчением на этом этапе, потому что того худшего сценария, который все ожидали, точно не произошло. Все пошло намного лучше, чем ожидали, но, конечно, это всего лишь мы находимся в начале этого процесса. Угу. Ну хорошо, вот при этом я сегодня с удивлением обнаружил на сайте «Медузы», это бывшая лента «Ру», которая перекочевала в эмиграцию, так сказать, для того, чтобы сохранить свою редакционную свободу и независимость, работает сейчас на территории Латвии, в Риге. Так вот, очень известному журналисту Илья Азару заместитель Коломойского Геннадий Корбан дал интервью, которое, ну, знаете ли, в очень жестких выражениях формулирует отношение к президенту Порошенко, знаете, Порошенко и вся его кумовская клика. Это крайне некомпетентные, ленивые и безответственные люди. В этой стране совок, и он сохраняется. Порошенко забронзовел и все больше смахивает на ванильный торт и так далее. Вот вам не кажется, что развода по мирному не вышло? Не соответствует тому, о чем вы говорите. Ну, в этой стране 23 года все происходило именно так. В этой стране олигархи решали, кто должен быть популярным, кто нет, через свои мети. Они должны были решать, кто должен быть выдвигаться на выборах, кто нет. Кто должен был побеждать, кто нет. Кто должен был иметь имущество, кто нет. То есть было два параллельных мира. Каста людей, которые стояли над законом, которые писали, создавали эти законы, в том числе через Раду, где они имели большинство, и все остальные люди, которые подчинялись этим законам. Когда им на этой неделе президент в первую очередь и потом остальное правительство начало объяснять, что вдруг как почему-то, после того, как случился Майдан, кстати, и это уже был второй Майдан в Украине, они наконец-то должны жить по законам, они наконец-то все должны быть под законом, конечно, для многих неожиданно, для меня это оказалось неожиданностью. Но я хочу сказать, что просто я сегодня смотрел состояние коллегии Министерства внутренних дел. Мне очень понравилось то, что сказал министр Аваков. Мне понравилось то, что и премьер сказал, поддержал идею, что нужно добавить там ресурсы, дать расследование. Но когда я увидел этих генералов старых, которые докладывали по образцу пленума 70-х годов прошлого века, как они сейчас должны бороться с коррупцией? Один к одному. Вот возьмите старые пленумы, один к одному выходит и под нос мычат. Что они должны делать? Уверен, у каждого из них там огромные особняки, там свои дорогие 40-стоящие машины, свои счета. У каждого из них, вот как раз когда они говорят про совок, вот этим совком пользовались эти олигархи. Через этот совок, через эти щупальца они делали все эти дела. Вы знаете, Михаил, а вот я даже не про совок, а совок вот в моем понимании, это что-то там относящееся, наверное, там к 60-м, 70-м, первой половине 80-х годов, да, вот совок, это тогда был. А я хочу вспомнить времена менее вегетарианские, скажем так. Вот у меня был товарищ хороший, у него отец был самый настоящий сталинский нарком. Зосима Шашков был такой, в 30-е годы молодой сталинский нарком, он возглавлял весь советский речной транспорт.
Я старика еще застал при жизни. И он вот рассказывал, что идет коллегия министерства этого самого речного или водного, он называл, транспорта. А наркомом тогда был тот самый Николай Иванович Ежов, который, значит, был кровавый палач и карлик, перед этим возглавлявший НКВД, а потом отодвинутый перед арестом туда. И вдруг распахиваются двери, и входит в зал коллегии группа высокопоставленных офицеров НКВД и предъявляет Николаю Ивановичу Ежову ордер на арест. А потом говорит, а вам, товарищ Шашков, товарищ Сталин поручил вести заседание коллегии. Вот, знаете, я эту историю тут же вспомнил, когда я посмотрел, как господина Бочковского арестовывали под камеры на минувшей неделе. Можно сказать, на потеху публики во время заседания правительства. А вот сегодня выясняется, что прокурорам даже нечего предъявить. И, судя по всему, господина Бочковского могут отпустить. Завтра в 12 часов. А? Завтра 12 часов по решению. Да нет, вроде уже появилась информация, что отпустить могут уже и раньше, потому что если в течение 60 часов ничего не предъявлено, то... А 60 часов, я так понимаю, истекает сегодня ночью. Смотрите, Евгений, в любом случае он закончит лучше, чем Ежов. Это все, что вы можете сказать, Борислав? Ну почему же? Я могу вам сказать, что тот шоу, которое хотели показать народу, чтобы... Знаете, выражение «people хавает». Так вот, people по-прежнему хавает. Люди ждали, что будут яркие, наконец-то, изменения. Люди ждали, что что-то должно поменяться. И так и да, красиво на Кабмине берут, принимают, одевают. Практически так же происходило, кстати, в Северной Корее, где племянник дядю арестовывал точно так же на съезде партии. Однако, чем отличается диктатура от плохо поставленных спектаклей? Тем, что диктатура всегда заканчивается кровью. Пусть решительными действиями, но кровью. А в плохо поставленных спектаклях все договорились и все разбежались, все нормально, паритет сохранен. Если позволите, я да хотел пожалуйста, бы, я хотел бы знаете, в этот раз, учитывая, что здесь столько уважаемых и авторитетных людей, сохранить для них возможность, так сказать, высказаться, я хотел бы показать, что было в этот день. Я прежде всего хочу попросить вас возможности уступить место настоящему герою Украины, господину Гордиенко, который почему-то сейчас не здесь, не на моем месте. Я готов покинуть даже эфир, пожертвовать возможностью, скажем, выступать и доносить позицию. Потому что это, наверное, первый из VIP-чиновников, покидать который... Покидать эфир, пожалуйста, не надо, Сергей. А если действительно поменяетесь, потом да, местами... Я поменяюсь. Я поменяюсь. Вы закончите вашу да. мысль сначала. И хотел бы сказать, что произошло. Вот этот уважаемый человек, который герой Украины, которого преследуют в течение последних нескольких недель всевозможные разведчики. Правильно? Всевозможные шпионы, хотят создать ДТП с якобы его участием, бегают всякие, извините, присмыкатели премьер-министра к нему договариваться, он их всех откидывает. И украинский народ, а также молодая поросль в Верховном Совете, молодые политики, которые пришли в парламент и выступали жестко против того режима коррупционного, который снова устанавливается. Так вот, после того, как мы вместе все наступили на хвост ящерицы, которая называется коррупция в Верховном Совете и в Верховном Совете Украины и в кабинете министра Украины. Эта ящерица сделала вот так на этом злополучном заседании Кабмина. Вот наведите камеру. Ящерица отбросила хвост. МЧС это просто хвост. Это даже не часть организма. Он снова вырастет. А надо резать не хвост, а голову. Нужно с коррупцией бороться системно. И недостаточно просто уволить руководителя МЧС в такой похабный, пошлый способ. Его надо было взять с поличным и засадить на 15 лет. И есть за что. Я готов предоставить материалы, информацию о том, как делались преступления, как собирались из предприятий по всей области апельсины якобы в АТО, а потом отвозились на овощную базу, где начальник их сдавал за полцены. Скажите, хоть один солдат появится в этой стране, который скажет, что он видел хоть один апельсин у себя там в АТО? Нет. Поэтому вот именно это произошло. И наша задача сейчас
не дать ни прокуратуре, которая не доверяет 90%, ни милиции, которая не доверяет 90%, ни СБУ, которая также не доверяет, к сожалению, до сих пор украинские граждане, похоронить это дело. Мы должны создать следственную комиссию в Верховном Совете. Туда должны войти молодые депутаты. Я зарегистрировал такой проект постановы, и я знаю, что наши друзья и коллеги зарегистрировали молодые депутаты проект постановы. Я готов отозвать свое, чтобы быстрее было рассмотрена эта инициатива. Если мы предупреждаем, я думаю, вы поддержите меня, друзья, если Верховный Совет Украины, Согласительный Совет, не поставит на голосование и не проголосует этот проект постановы, мы соберем миллионы, десятки миллионы подписей под этой нашей инициативой. И мы, молодые депутаты, сделаем в парламенте антикоррупционную революцию. И поставим на место впервые в истории этой страны того, кто виноват в этих немыслимых преступлениях. Я уступаю свое место настоящему герою Украины и прошу президента Украины дать ему охрану. Потому что этим может воспользоваться в том числе Путин. Расправиться с ним. Сергей, ну давайте уже дадим слово Николаю, это уже 5 минут ему уступаете место. Давайте, пожалуйста, поедем. Я хотел бы спросить, пока вот происходит. И вот вам, пожалуйста, самый вероятный кандидат, самый эффективный будущий кандидат на руководителя антикоррупционного бюро. У человека есть воля, смелость, и он готов бороться за украинский народ. Спасибо, Сергей. Вы только не уходите, а я хотел бы спросить сейчас представителя руководства Верховной Рады, как вам такая перспектива, там антикоррупционная революция в стенах Верховной Рады, которой вы руководите как первый вице-спикер, силами молодых депутатов? Добрый вечер. Я себе в певній мірі теж відношу до молодих депутатів і дивно чути, коли виясняють окрему категорію молодих депутатів. У нас є коаліція. Я вважаю, коаліція працює системно і правильно. Я вважаю, що кожен член коаліції має докладатись до того, щоб її робота була ще ефективнішою. Я наведу приклад. От ми, тема сьогодні про корупцію нашої розмови. У нас є законопроект, який передбачає неможливість відпускати під заставу тих людей, які були затримані, арештовані або за підозру в корупції, або за підозру в сепаратизмі. Я обіцяю, що в понеділок на Погоджувальній раді перед сесією я буду настоювати, щоб це був один з перших законопроєктів, який буде зареєстрований. І я думаю, ми всі спільно, незалежно від того, чи молоді, чи підстаркувати депутати, за нього проголосувати і навколо того об'єднатися. І я думаю, що суспільство нас підтримує в тому питанні. Тому що те, що ми побачили сьогодні, коли в черговий раз суд знов випускає хабарника-чиновника, це речі неприйнятні. У нас, на жаль, судова система, найбільш корупційна система є, яка, на жаль, до сьогодні ще в багатьох аспектах зберігається. Подождите, но ведь там сам прокурор сказал, что ему не сказал, что ему нечего предъявить. И сам прокурор отозвал свое представление о выборе меры пресечения аресте. Дуже погано. Я впевнений, що ми бачимо, який це системний опір, як тільки починає йти удар по корупції. Мене трошки дивує, коли ми, обговорюючи тут, обговорюємо форму. Чому їх затримали на уряді? Я вважаю, дуже добре, що їх затримали на уряді. І таке було, до речі, не тільки в країнах Сходу. Таке було, якщо я не помиляюсь. І в Грузії публічне затримання, і в багатьох країнах молодої демократії, які йшли тим шляхом. Тому що боротьба з корупцією і хрестовий похід, який ми маємо вести проти корупції. Визникає сразу мисль у многих людей о том, що піар превыше всего. Пиар побеждает реальную борьбу с коррупцией. И все. Это единственный вывод. Если борьба с коррупцией не будет публичной и символичной, мы будем каждого разу мати. Когда затримали корупционера, потом появляется прокурор, захисник, судья, и он опиняється на воле, потом за межами Украины. Война с коррупцией – это история символов, как и война с Путиным сегодня. Нам важливі символи, и найголовніше – невідворотність рішення. Бо ті, хто було затримані публічно, вся влада має нести відповідальність, щоб ця справа не була скована під килим, щоб ці люди не могли на другий день тихенько опинитись на вулиці. Я думаю, якраз там, де боротьба з корупцією буде мати символічний, публічний вимір, там вона і буде ефективною. Бо за цей рік, на жаль, ми не змогли зробити достатньо для боротьби з корупцією. Я хотів би, щоб ми ці кадри дивились не зараз, а рік тому. Це було б правильно. Рік ми займалися своїм, але я був в РНБО,
Я займався добровольчими батальйонами, якими спекулюють і говорять, що не можуть виступити на боці того чи іншого олігарха, що є повною неправдою. Ті добровольці, які на фронті, вони не мають жодного відношення, вибачте, до війн олігархів. Вони захищають Україну, їм честь і хвала, і не треба їх вводити в ці дискусії. Я хочу сказати, що те, що сьогодні ми бачимо публічну системну боротьбу, ми всі спільно повинні це привітати. Да, борьбу та публічно іменно ми видимо, результата не видимо. Можна це просто публічно, це все дуже красиво. Ефірно, да, дійсно. На Україна просто називати аплодисменти. Я услышал, що в Грузії були задержані. Чесно, мені це неізвісно. Скажіть, були в Грузії задержання в момент Кабміна, в момент, ну, вполне возможно, президентского совета, и если были, то чем они завершились? Но у нас были разные ситуации. Но, были или да, нет да, такие? Да. Но у нас был, например, начальник железной дороги, так, очень коррумпированный, который спрятался практически в сепаратистской республике, тогда Аджаре, слег в больницу. Я туда послал министра внутренних дел на вертолете. Он его похитил с больничной койки. При камерах, потому что потом не говорят, что ты посадил. Похитили? Похитили, потому что надо было. Потому что когда он привезли, вот Тбилиси, он удивительным образом оказался очень здоровым, во-первых. Во-вторых, заплатил несколько десятков миллионов долларов сразу в казну украденных денег. Сразу вышел очень довольный и счастливый, потому что там лучше было держать мафиози не в тюрьме, а с деньгами, а не в тюрьме и без денег. А почему я расскажу? Ну, то есть вы взяли выкуп. Почему я это рассказываю? Потому что когда похитили, в смысле, это было законное исследование, но мы не могли, на территорию не могли заходить, потому что это было, это то же самое, что Жуганска кого-то забрать сегодня. Это во-первых. Во-вторых, что у вас происходит? У вас каждый раз, когда что-то происходит, вот в прокуратуре, там, допустим, есть случай там, с Баганцом и так далее, у вас один прокурор там залегает в отпуск, второй судья уходит там на больничный, третий в отпуск. Выжидает. Прокурор куда-то в отпуск до 45 дней и выжидает. Может потом поменять ситуацию, успокоиться, все, он найдет ходы. У нас не было вообще у должностных лиц никаких больничных. У вас сейчас война. Какие к черту больничные? Какие к черту отпуска? Ситуация идет. Единственный метод, когда я сегодня посмотрел на этих людей. Да, президент начал очень важную борьбу, он правильно сформулировал. Но, если всех не поменять, если... Понимаете, у вас отрицающее количество молодежи. У вас сейчас что, какие законы? Вот у вас, поменяйте эти законы. Вот у вас ради, что прокурора стать в регионе 3 года опыта, а генерал-прокурор 5. Это 5 лет хабарства, опыта, правильно? И 3 года так, взятые 4 региона. Разве нет нормальных людей, которых вы можете... Сейчас любой опыт, у вас негативный опыт. Если последние 5 лет кто-то работал в генпрокуратуре, его можно допустить еще раз генпрокуратуру? По-моему, нет. По-моему, у вас огромное количество. Поменяйте законы. Дайте молодежи возможность зайти в орган. Я вот с большим уважением отношусь к опытным людям. Но опыт прокуратур, опыт правоохранительной системы, это опыт разрушения собственного государства. Это опыт служения олигархам. Это опыт служения иностранным интересам, к сожалению, в том числе. Не за это у вас люди погибают сейчас на фронте. Поэтому я думаю, что главная революция, которая у вас должна произойти в Украине, это молодежная волна во все государственные учреждения. Это наш рецепт. Потому что иначе ничего не будет. Иначе все будет как обычно. Иначе каждый, кого знает, и эти олигархи, они же не олигархи сам по себе, кто? Они без этих щупальцев, они просто богатые бизнесмены. Конечно, в конце концов, бизнес должны у вас развить средний бизнес и малый бизнес. Конечно, олигархи никогда в мире, ни в одной стране, они не развивали страны. Они существуют только за то, что государство было слабо, что экономика развивалась, что люди были бедны. Почему в Польше нет олигархов? Почему? По той же самой причине, потому что поляки живут много раз богаче, чем украинцы. Давайте все-таки не уходить от темы коррупции. У нас кто только заикнется о коррупции коррупционерка, его сразу или от должности отстраняют, или начинают травить. Пока у нас борются с борцами с коррупцией, понимаете? Ну да, вот я как раз хотел сказать об этом, что... Я хотел плавно перейти к Николаю Гордиенко. Давайте все же послушаем Николая Гордиенко. Я просто хочу напомнить, что Николай Гордиенко... Следующий вы. Самого главного, я прошу прощения, не сказал Сергей Каплин в своем эмоциональном выступлении, что Николай Гордиенко это бывший, ну, скажем так, не бывший, а глава Госфининспекции, который отстранен от должности,
который заговорил о том, что в результате 4000 проверок найдены свидетельства о коррупции на общую сумму в 7,5 миллиардов. И вчера прокурор Шокин заявил, что по заявлениям господина Гордиенко возбуждено уголовное дело, и даже сказал такую фразу характерную о том, что если надо будет, и премьер-министр будет ходить на допросы. Вот. Я попереджав, власне, організаторів програми, що, на жаль, в мене відрядження, я маю піти. Я хочу по попередній темі закінчити, да. Що зараз є додаткові свідчення, ніхто не вийде за град, і ті корупціонери, які були публічно арештовані, і всі ті, які були причетні до корупційних схем, будуть сидіти за гратами. І я впевнений, що українська влада сьогодні має достатньо політичної волі, щоб продовжити системну боротьбу з корупцією. Ще раз вам дуже дякую і перепрошую. Пане, можна вопрос? Запитання. Дуже дякую вам. Ми схоже, коли переговоримо. Много раз. Дуже дякую вам, пане Андрію. Ждем ще раз. Борислав, а ви пройдіть. Пожалуйста. Борислав, на освободившись. Вам всегда есть что сказать. Да, вам разрешение на рокировку. Я должен объяснить, что и Андрей Парубей, и Михаил Саакашвили предупредили о том, что они покинут нас раньше. Здесь, значит, все в соответствии с нашим планом. Так вот, господина Гордиенко я хочу спросить. Все-таки, если коротко, о каких злоупотреблениях конкретно идет речь? Шановна студія, шановні глядачі, ну, як ви вже сказали, що після мого призначення в квітні 2014 року я розпочав зміну структури штатного розпису, провів ротацію, ілюстрацію керівників Центрального апарату Державної фінансової інспекції України. Зразу ж після цієї роботи напротязі 2014 року ми провели більше 4000 контрольних заходів. І виявили збитки в загальну суму 7 мільярдів 600 мільйонів. Хочу наголосити про те, що це в два рази більше, ніж за злочинної влади Януковича і Азарова. А це за який період, Ніколай, извините, уточніть? За 2014 рік. Угу. Да. Тобто, угу. Я хочу вам пояснити, що ми, якщо проводимо ревізії, то це не значить, що це тільки 2012-2014 рік. Тобто, якщо ми проводимо, наприклад, ревізію якогось міністерства, і остання ревізія там була закінчена в 2009 році, наприклад, да, то ми беремо 2010 і до теперішнього часу. Тобто, ревізію проводимо за весь час до звітного періоду. Можна уточнення? Це да. Ревізії по певним заявам прем'єра чи по якимсь іншим заявам? Якщо вам дали можливість все, да, якщо вам дали все перевірити, яка б сума приблизно по вашому відчуттю була б? 10, 20, 30, 50 мільярдів? Ви розумієте, після мого призначення вже був затверджений план перевірок. Тобто я в квітні був призначений, да, а план перевірок був затверджений на початку 2014 року. Тобто ми користувалися тим планом перевірок, який вже був затверджений. Однак після тих реформ, яких я провів із особовим складом і в структурі, ми розпочали ревізії. Зрозуміло. Николай, извините, что перебиваю вас. Давайте сразу к делу. І злочинної влади, наприклад. Какие да. вами скрыты факты? Условно ведомство говоря, сумма на чем? Ведомство сумма ведомство на сумма. Наприклад, я тільки назву, можу назвати в зв'язку з тим, що по цих всіх наших ревізіях відкриті кримінальні провадження в Генеральній прокуратурі України і проводиться слідство. Я маю право тільки назвати об'єкт контролю і загальну суму збитків. Ну от і давайте. Так. Укртрансгаз 219 мільйонів збитків. Укргазвидобування 358 мільйонів збитків. Укрзалізниця 258 мільйонів збитків. Укрзалізпостач 300 мільйонів збитків. Укрпочта 61 мільйон збитків. До речі, взяли тільки три контракти, бо це була ухвала суду Генерального прокурора. Всього на трьох контрактах. Це Укрпочта, три контракти, 60 мільйонів? Це вже друге півріччя 2014 року. Проводимо ревізію по ухвалі суду за листом Служби безпеки України. Є така структура Держспецзв'язок.
В ході проведення ревізії Держспецзв'язку України ми вивчаємо договір про приватизацію Укртелекому. В цьому договорі було зазначено, що компанія ЄСУ, яка викупляла Укртелеком, повинна була на протязі 2 років створити телекомунікативну систему за свої кошти і передати її безоплатно в державу. Тобто компанія, яка приватизовувала ЄСУ, не доплатила реально в державу 220 мільйонів. От. Ми провели цю ревізію, направили матеріали до Генеральної прокуратури. До речі, повідомляємо про всі контрольні заходи і Міністерство фінансів, і Кабінет міністрів України. Після цього нам надходить ухвала суду про проведення ревізії Міністерства фінансів України. Чому Міністерство фінансів України? Тому що у ухвалі суду було зазначено про те, що нам потрібно встановити, з яких джерел держава виділила ці кошти на 220 мільйонів для тих виконання того договору Держспецзв'язок. До речі, хочу сказати, що коли виконувався цей пункт Держспецзв'язку за державні кошти, то був лист бувшого керівника Держспецзв'язку при уряді Януковича Азарова на Януковича, який написав резолюцію на листу, у нас в матеріалах ревізії це є, який доручив Кабінету міністрів і міністру фінансів знайти можливість фінансування з державного бюджету цих 220 мільйонів. Тобто ми повинні були чітко встановити, за рахунок чого Міністерство фінансів виділило 220 мільйонів. Виходячи на Міністерство фінансів, перевіряємо Міністерство фінансів, проводимо ревізію. Міністерство фінансів знаходимо 552 мільйона збитку. 1,046 мільйона фінансових порушень. Складаємо акт ревізії, направляємо його знову у Генеральну прокуратуру. Генеральна прокуратура пред'являє звинувачення Януковичу і Колобову, який нещодавно був затриманий в Іспанії. Ви знаєте, засобів масової інформації. Однак, теперішній радник прем'єр-міністра Яценюка Шлапак, а тоді бувший керівник Міністерства фінансів України, подав на нас в суд за те, щоб відмінити цей акт ревізії, який ми провели в Міністерстві фінансів. У мене просто запитання, як так? Демократичний уряд, який прийшов після Революції Гідності, захищає бувшу злочинну владу і хоче відмінити через суд наш акт ревізії. Тобто, якщо вони відмінять через суд наш акт ревізії, значить знімуть звинувачення з Януковича і Колобова. Це єдиний, повірте, є документ, який ми за часів ревізії зустріли, коли є безпосередньо резолюція бувшого президента України Януковича. А чому вас відсторонили? Чому мене відсторонили? Після проведення ревізій, наприклад, десь літо 2014 року, у нас розпочалися великі ревізії з великими сумами збитків. Наприклад, ПАТ «Аграрний фонд». Збитки 2 мільярди 75 мільйонів. Це в період розстрілу Майдану 18-19 лютого 2014 року керівник ПАТ «Аграрного фонду» перерахував ці 2 мільярда 75 мільйонів на банк Курченка, який потім... Чому вас відсторонили? Ви просто скажіть... Извините, пожалуйста, версию, Николай. Хотя бы версию. По-простому скажите, говорите, как вы сами думаете, за что? Говорите искренне, вас сейчас смотрят 50 миллионов людей. И как быстро после ваших обвинений, которые, ну, когда они вышли в публичное пространство? За свою принципову деятельность... І виконання чесно своїх функціональних обов'язків. Ну, вряд ли це було написано в приказі. Нашого колективу. Я хочу вам сказати, що 4 березня, коли було відсторонення мене від займаної посади, я безпосередньо проводив заслуховування двох ревізійних груп Міністерства транспорту, Міністерства інфраструктури
От, де ми тільки за неділю знайшли 30 уже мільйонів фінансових порушень, це було рівно неділю назад. На сьогоднішній день вже знайшли ще додатково 10 мільйонів порушень. Після цього заслуховування ревізії ми проводимо я провожу заслуховування ревізії «Енергоатом», «Атомкомплект» і атомних станцій, де знайшли неділю назад 30 мільйонів порушень. На сьогоднішній день за неділю знайшли. Я вам скажу суму, тільки не лякайтеся, вже 1,5 мільярда. Николай, скажіть, а вам советовали? Скажите откровенно, вам советовали, что промолчать, чтобы эта информация... Вам советовали умолчать эту информацию, чтобы она не пошла дальше, в СМИ не просочилась? Были попытки вашего начальства? И вот что Сергей говорил по поводу... Да. В иерархической лестнице стоят выше. Были. А сейчас с вами встречается кто-нибудь от, например, от команды премьера? Зараз уже после моей заявы не. Господин Гордиенко, когда я услышал ваше выступление у Савика Шустера, я вам скажу честно, я не был впечатлен. Более того, я привык, что каждый день у нас кто-то громкий делает заявление, и я ждал, что в понедельник кто-то опротестует это заявление. А протестование не вышло. Более того, ко мне обратились сотрудники, вы будете смеяться, Укрпочты, которые подтвердили некоторые цифры. Это вызвало у меня очень большое удивление, я бы сказал, больше изумления. И вследствие этого, вместе с господином Рабиновичем, мы инициировали создание временной следственной комиссии, которая будет разбираться все-таки, у нас премьер честный или вы правы? С господином Рабиновичем из оппозиционного блока? А вот тут мы сделали очень четкое противостояние. Смотрите, давайте так. То, что я... Мое отношение к оппозиционному это, я блоку... Я хотел сказать, это его личное мое отношение, или да. Он представляет оппозиционный блок? Нет, это его личный интерес. Более того, у него есть даже тоже набор определенных документов. И вот мы, объединив свои усилия, решили показать, что на самом деле, пусть это будет беспристрастная оценка, но сейчас есть маленькая проблема. Согласно закону, нам должны предоставить каждая фракция, должна предоставить своих членов. И вот если хоть одна фракция или группа депутатская просаботирует, как, например, Народный фронт, то эта следственная комиссия не сможет работать. Поэтому я думаю, что если Народный фронт и лично господин Яценюк заинтересованы в оправдании, то они 100% предоставят нам представителей от Народного фронта. Угу. Я думаю, понятно. Не ошибаюсь. Понятно. Я прошу прощения. Один важный вопрос, который я хочу задать. Давайте, может, одну объединим комиссию, потому что я вижу три. Ребята, давайте сделаем одну. Я готов... Забрать документы о своей. Я думаю, Борислав может присоединиться все вместе. Ми сьогодні підписали комісію. Я думаю, що нам треба дійсно об'єднати зусилля. Щоб пане, якщо дозволите, сьогодні багато згадували молодих депутатів. Я Іван Крулько, я представляю «Батьківщину», але входжу до міжфракційного об'єднання «Єврооптиміст». Це якраз є ті нові депутати, які вперше потрапили до парламенту і які сповідують певні цінності. Так от, я хочу сказати, я є членом коаліції, але я до коаліції вступав не для того, щоб покривати корупцію. Сьогодні мовчати про корупцію або робити вигляд, що нічого не відбувається, це означає бути співучасником тих злочинів, які відбуваються. Понятно. Хотів би продовжити. Прозвучали від пана Гордієнка дуже конкретні звинувачення. Я вас прошу, извините, там, щоб ми, а то ми зараз можемо, знаєте, як у нас тут буває, мгновенно з'їдемо на якусь другу тему. Я якраз на цю тему хочу сказати. От ми почули від пана Гордієнка дуже конкретні звинувачення. Результат цих звинувачень який? Пана Гордієнка відсторонили. Угу. Як відбувається в Європейському Союзі, куди ми прагнемо вступити? Угу. Коли звучать прямі звинувачення стосовно будь-якої найвищої посадової особи, ця посадова особа самостійно, за його ініціативою, іде в сторону, і дає можливість провести розслідування, яке має бути незалежним, яке має бути чистим, і щоб ніхто не сказав, що ця посадова особа впливала. А хто должен в даному случаю, по-вашому, отойти в сторону? Я наскільки зрозумів, що було конкретні звинувачення стосовно уряду. Але ще одне я хотів би сказати. От були конкретні цифри. Я, якщо дозволите, пане Євгеній, хотів би ще одну річ сказати. Дуже конкретно. Тут сидів біля мене президент Грузії Саакашвілі, який казав, ми брали оцих олігархів, чи тих, хто має багато грошей. І вони для того, щоб не сідати в тюрму, чи не отримувати великі строки, повертали в казну гроші. Я маю матеріали, ми проаналізували. Це інформація стосовно того, скільки податку на додану вартість у минулому році було відшкодовано в Україні. Ця цифра сягає 37 мільярдів гривень. Але щоб ми розуміли,
60% цієї суми отримали 9 конкретних прізвищ у цій країні. І перший номер цього пелітону – це пан Ахметов, який отримав майже 7 мільярдів гривень. От у мене просте запитання. Скажіть, будь ласка, це нормально в країні, яка воює? І інше питання. Я не хочу, щоб за кошти платників податків сьогодні фінансувався сепаратизм на Донбасі. Ось що я хочу, щоб відбувалося. Так насправді, але тут не це головне, а головне інше. Що 12 мільярдів гривень цього ж самого ПДВ не виплатили в минулому році. І знаєте кому? Не виплатили малому і середньому бізнесу. Якраз тим, хто реально кормить цю економіку, хто створює нові робочі місця і хто хоче отримати те, що не вже зароблено. Так не буде. Спасибо, і це є європейський підхід сьогодні в Україні. Пане, а чому так произошло? От твоє мнення. Я скажу, чому так відбулося. А відбулося це тому, що хтось вважає, що ще трошечки можна покористуватися старими схемами, а після цього ми як візьмемося за боротьбу з корупцією. Так не буває. Позвольте задать вопрос присутствующему здесь представителю американского обкому. Там. Адриан Коротницкий, он вообще не из Вашингтона, а из Нью-Йорка, но будем считать, что он вашингтонский обком представляет. На самом деле, если серьезно, Адриан, скажите, вот я очень часто сам слышу от иностранных дипломатов, иностранных политологов, которые следят за ситуацией в Украине, от иностранных журналистов, что есть такая опасность, если реформы будут идти такими же черепашьими темпами в Украине, если не будет прогресса, в частности, в борьбе с коррупцией, то на Западе могут просто махнуть рукой. Есть такая опасность? Є така небезпека, але я би сказав, важніше є, що треба застосовуватись до всіх цих закидів систематично, виложенням, спокійно, лагідно, конкретно про всі зловживання. Я думаю, що немає трагедії, якщо замінюється якась особа. Питання є, з моєю повагою до пана Горденка, питання є, хто його замінить. Я думаю, що це є дуже важливе, щоб... А господину Яценюку це теж відноситься? Я думаю, що якщо є певні закиди щодо поведінки, ми мали це з нашим президентом, він тримав свою посаду, він є обраним коаліцією, це є рішення коаліції. Я не думаю, що він має відсторонитись, якщо не відкрились конкретні кримінальні провадження. Якщо головний прокуратор його звинувачує, є певна процедура, і це є вже рішення коаліції. Я не углибився в всі ці деталі. Я можу казати лише, що український народ повинен подивитись на це спокійно. Я би сказав, що було багато пристрастей навколо дивідендів Укрнафти і іншого. Але тут декілька депутатів взялися протязі місяців послідовно і ретельно насвітлювати на певні конкретні проблеми. От просто примір. От у нас є Ніколай Мартинів, голосування, вони префорсували голосування в коаліції і рухнулося щось. Євгеній Андрійович, у мене конкретний примір. От то, о чому ви говорите. У нас є Ніколай Мартинів, а проти нього прокуратура веде уголовне діло. Він глава одного з комітетів Верховної Ради. В це время він має право виконувати свої обов'язки чи ні? Це є рішення, наскільки розумію, є процедура відсторонити і до кримінальної відповідальності. Есть, грубо говоря, поки хто готов знаєте, в Америці є конгресмени, вони тримають свою посаду, поки вони ведуть боротьбу в судах. Це не обов'язково. Ну, хорошо. Я би просив з великою пошаною. Україна має ряд складних питань. І мене, що найбільше вражує, є, що тут відбувається така, не розумію, що це дуже хороше, як ми говорили про театральність арештів, але я думаю, що дуже важливо, коли говоримо про вельми серйозні закиди, чи вельми серйозні обвинувачення, щоб це робити спокійно, щоб це робити ретельно, і не лише тримати бумажки в руках, але виложити їх
через, через пресу і так далі, щоб загальна публіка, експерти і журналісти могли вивчити це все і дати якесь насвітлення. Я как ведущий просто должен следить за тем, чтобы паритет соблюдался. Вот господин Вилкул из оппозиционного блока вообще сейчас ни слова не проронил пока что. У вас есть чего сказать? В оппозиции, поэтому молчит спокойно. Люди говорят, что действия сегодняшней власти, особенно заседание правительства сегодня, уже и грустнее, и смешнее любых шоу и сериалов. Они друг друга сажают, потом выпускают, потом обвиняют в 7,5 миллиардов в воровстве. И только ничего не меняется. А, наверное, самое главное, чтобы все-таки была реальная борьба с коррупцией, чтобы они прекратили воровать. Вот господин Береза сегодня сказал, что они регистрируют комиссию вместе с господином Рабиновичем. Я могу сказать, что... А вы поддерживаете? Да, конечно, полностью. Так вот я могу... Я могу сказать, что на следующей неделе, во вторник, будет представлено оппозиционное правительство. Я в этом оппозиционном правительстве буду заниматься вопросами промышленности, новой индустриализации и восстановления Донбасса. А как раз господин Рабинович будет заниматься вопросами по контролю над работой правоохранительных органов. То есть мы, понимая, что сегодняшнее правительство абсолютно недееспособное, создаем структуру, которая будет вносить инициативы, которая будет генерировать законопроекты, которые реально будут способствовать тому, чтобы в Украине нормально наладилась жизнь. Вы сильно... Пане Вилкул, я вам хочу сказать, что за часы вашего правления, вы кажете, ничего не меняется. Меняется. Бо за часы вашего правления и за часы того парламенту принять закон, который мы приняли стосовно Укрнафти, было бы неможливо. А зараз це можливо, і депутати здатні домогтися того, щоб закон був поставлений на голосування, проголосований і підписаний президентом. Ось це різниця. Є різниця. І, Пане Іване, з яким страшним трудом? З яким страшним трудом? Звичайно. Такое сопротивление пришлось. Я сам був учасником цих подій, був біля парламентської трибуни, коли ми блокували. Але все-таки домоглися. А тоді нас би просто винесли з парламенту. Закрили десь. Порушили кучу кримінальних справ, і нічого б не вийшло. Тому це є яскрава різниця, чим відрізняється та ситуація від цієї. Іван, хоча... извините, я вас прерву. Я прошу прощення. Вот там у нас появилась связь с Москвой. Мы пригласили известного российского политолога Станислава Белковского, который внимательно, в частности, следит за всем, что происходит в Украине, но поговорим... А вся Украина внимательно ловит каждое его слово, но мы послушаем его во второй части нашей программы. Совершенно верно. Спасибо за аплодисменты. Мы продолжаем программу «Черное зеркало» на канале Интер. Программу, которая делает для вас редакция подробностей. Я напомню, что в конце предыдущего часа к нам присоединился политолог Станислав Белковский. Он находится в телевизионной студии в Москве. Вот он ждал, пока у нас закончится реклама. А спросить я вас, Станислав Александрович, хотел вот о чем. Скажите, пожалуйста, что нам здесь в Киеве ждать от России? Что нам ждать от Путина? По-прежнему там висит в воздухе вопрос, будут ли реализованы до конца Минские соглашения или, как утверждают многие, через какое-то время Россия может начать опять какие-то агрессивные действия на востоке Украины, нарушение минских договоренностей, пробивание коридора в сторону Мариуполя и так далее. Что вы ждете? Я хочу сказать, во-первых, что для того, чтобы подняться в студию канала Интер, мне пришлось пойти 11 этажей без лифта, потому что лифт не работает. Его отключил кровавый режим у Владимира Путина.
Может быть, просто там плохо с электроэнергией? Может быть, это результат западных санкций? С этим все. Отключили с одной стороны электрички, с другой стороны лифт, на котором я поднимался в студию. Это чудовищно, я считаю. Это прямая диверсия. Но по сути вашего вопроса я хочу сказать, что, конечно, война скоро возобновится. Я в этом не сомневаюсь. Минские соглашения – это фейк и блеф. Я об этом неоднократно говорил, это было понятно с самого начала, поскольку в этих соглашениях не участвует главный их субъект – Россия. Путин ни за что не отвечает. Он устроил эту войну, и он ни за что не отвечает. Он настаивает на том, что должны быть прямые переговоры между Украиной, которая является международным правовым субъектом, и так называемые ДНР, ЛНР, которые не имеют никакого юридического статуса и являются придатками, собственно, его самого, Владимира Владимировича, дорогого нашего, любимого. Все будет зависеть от того, насколько Путина унизят и оскорбят в преддверии 9 мая. Вот, судя по всему, ни один член, ни один руководитель государства, члена коалиции держав-победительниц во Второй мировой войне, не приедет на это празднование. И вообще никто не приедет. Приедет только лидер Северной Кореи Ким Чен Ын и президент Венесуэлы Мадуро. Но также приедет, конечно, лидер стран СНГ, кроме Украины. А Путин, поведение Путина реактивное. Вот его обидят, и он снова начнет войну. Потому что вся эта война, которая сейчас происходит, является исключительно механизмом принуждения Запада к любви. Ну вот вы упомянули Ким Чен Ына, Станислав, вы упомянули Ким Чен Ына. Ким Чен Ына, Ким Чен Ына. Извините. Вот, кстати, одна из самых широко обсуждаемых фигур в связи с тем, что вот те публичные аресты, которые были здесь произведены в Киеве, вы знаете, наверное, прямо на заседании правительства арестовали парочку коррупционеров. Это да, очень конечно. Напоминало... то, что сравнительно недавно происходило в Северной Корее. Ну, а как вам вот эти вот показательные аресты, как они вам показались? Я прошу прощения, вы смотрите, ну, по-моему, обратите внимание, не в ту камеру смотрите. А передо мной полная тьма. Ах, передо мной полная тьма. Я не понимаю, куда смотреть. Прямо, смотрите прямо. Да. Вот сейчас замечательно. Я всегда смотрю прямо, но передо мной тьма. Вот сейчас я правильно смотрю? Абсолютно, абсолютно. Вот, да, отлично, отлично. Смотрите, конечно, показательные аресты, на мой взгляд, были несколько излишне показательными, но все-таки, поскольку я не украинский эксперт, а российский, я хотел бы заметить, что Ким Чен Ын еще очень напоминает современную Россию по темпам и способу эволюции ее общественно-политического развития. Именно Ким Чен Ын и вот вся эта семья много раз шантажировал мир ядерной войной. Этот опыт перенял Владимир Владимирович Путин. Я прекрасно помню, как вот в такой же тьме, как сейчас я нахожусь, на 11 этаже без лифта в студии канала Интер, умер его отец Ким Чен Ир. Я ехал в машине как раз тогда, и радио сообщило о смерти Ким Чен Ира. Это было гениально. Было сказано, что 6 стран привели свои войска в состояние повышенной боевой готовности в связи со смертью Ким Чен Ира. И было также заявлено, официальная версия была заявлена властей Северной Кореи, о том, что Ким Чен Ир скончался по причине смертельной усталости от любви к родине. Вот это настолько напоминает сегодняшнюю ситуацию в России. Нет, ну давайте сейчас не про ситуацию в Украине. Не про ситуацию в Украине, если можно. Как она вам представляет, ситуация в Украине? Она мне представляется весьма хаотической, конечно. Я думаю, что дело с Игорем Валерьевичем Коломойским не закончено. Это величайший авантюрист и аферист всех времен народов, который не может закончить свою карьеру на поражении. Ну, давайте сейчас не будем устраивать здесь обсуждение личного дела господина Коломойского. Вроде как ситуация разрешилась. Да, потому что на российских телеканалах обсуждается только Коломойский. Вот в России сейчас, вот вы, наверное, Евгений Алексеевич, как главный телеведущий России недавнего прошлого, не знаете, а я, как главный телезритель России современности, знаю, что обсуждается только Коломойский. Вот это, ну вот давай, аресты в прямом эфире обсуждаются или нет? Прямого эфира нет. Аресты в прямом эфире обсуждаются? Аресты во время заседания Кабмина в прямом эфире обсуждаются? Нет, аресты в прямом эфире не обсуждаются. Обсуждается, вот, собственно, в истории России сейчас есть 4 фигуры важных. Это Петр I, Екатерина II, Владимир Путин и Игорь Валерьевич Коломойский. Борислав Береза хочет задать вам вопрос, народный депутат.
Борислав Береза просит. Борислав Береза просит. Дмитрий Маковский, вы специалист, действительно, вы сказали, что вы специализируетесь по России. У меня к вам вопрос чисто абсолютно касаемо России. Скажите, пожалуйста, вот меня беспокоит один вопрос. Кто вообще, говорите, серия, а был ли мальчик? У вас там пропал один мальчик, потом как бы появился на встрече с президентом Киргизстана. Это мальчик таки есть или нет? В смысле, Путин жив или его таки нет? Помните, была такая шутка в КВН конца 80-х годов, «Кинг-Конг жит». Жит. А вот, я не знаю, жив ли Путин, я его не видел довольно давно, много лет. По моим представлениям, он проходил операцию пластической хирургии очередную. Потому что на встрече с президентом Киргизстана он сиял просто как новенький. Как начищенный самовар. Он или его дублен? Это совпадает с... Нет, я так не думаю. Все-таки при всем уважении к конспирологическим теориям, думаю, что Владимир Владимирович выходит на эти встречи сам. И, конечно, пластическая хирургия, она требует, чтобы несколько дней посидеть в тишине. Во тьме и тишине. Как я сижу, собственно, и сейчас в студии канала «Интер» без лифта на 11 этаже. Но... Вот через звук пропал. Я прошу прощения. Уже и звук пропал. Нет, к сожалению, время телемоста ограничено. К сожалению, время телемоста ограничено. Я поблагодарил Станислава Белковского хотя бы за улицу. Но... Это еще из-за того, что пришлось прерывать на рекламу. Больше нам телемост продлить не могли. Ну хорошо, вернемся, как говорится, к нашим баранам. Я бы хотел предоставить слово еще одной участнице нашей программы. У нас здесь, по-моему, единственная дама сегодня. Это политолог Анна Малкина. Вот по всем обсуждавшимся вопросам, у вас не накопилось желание высказаться? Здравствуйте. Конечно, накопилось. Тогда высказывайтесь. Огромное желание высказаться. И я выскажусь прежде всего по центральной теме сегодняшней встречи, по поводу коррупции и по поводу того, что, в общем-то, с этим всем делать. К сожалению, в Украине действительно на сегодняшний день существует большой замкнутый круг проблем касательно борьбы с коррупцией. Мы видим, что правоохранительные органы задерживают чиновников, которые в коррупции подозреваются, суды их выпускают, глава правительства обвиняется сам в коррупции и так далее. То есть мы имеем дело с коррупцией системной, да, и бороться поэтому с ней нужно системно. Это момент первый. Второй момент заключается вот в этом публичном аресте, который потряс на самом деле всю Украину. Я хочу не согласиться с тем, что People схавал это, потому что очень много негативных отзывов, в том числе со стороны общественности в отношении данной формы задержания. Так вот, я хочу сказать, что бороться с коррупцией на самом деле нужно не путем публичных арестов, а путем публичных судебных производств, то есть путем открытых публичных судебных процессов. И именно этот механизм даст возможность сразу несколько решить задач. Во-первых, борьба с коррупцией будет происходить. Во-вторых, сами судьи, находясь под пристальным вниманием, будут более взвешенно относиться к содержанию тех судебных... Так, а есть такая задача, извините, на публичные процессы? Задача публичных процессов? Да. Нет, я говорю, какую может иметь, выполнять задачу, какие может выполнять задачи открытие судебных процессов. Я говорю о том, что если судебные процессы будут отображаться в средствах массовой информации, если будет следить за этим... Анна, у меня сразу вопрос уточнения. А вы сейчас видите в нашей власти людей, которые заинтересованы в этих открытых процессах, больше, чем в пиар-посадках? Ну, вы знаете, я просто вижу сейчас здесь даже депутатов, которые, в общем-то, говорят о том, что готовы делать очень много для того, чтобы создать все предпосылки, условия для борьбы с коррупцией. Поэтому, опять же таки, для того, чтобы коррупция на сегодняшний день, она начата, да, буквально два дня назад, ну хорошо, окей, месяц. Будет ли она вестись дальше, большой вопрос, и политическая воля большая нужна для того, чтобы это сделать. Иначе, опять же таки, это будет пиар. Нужен отдельный канал, и на этом телеканале, вот у нас есть телеканал «Рада», он вещает 20 минут.
Надо все остальное время отдать на прямые эфиры с залов судов, где судят коррупционеров. И чтобы на эти зажранные рожи смотрел весь украинский народ, и они знали, чиновники, что завтра ты там будешь на скамье сидеть и будешь отвечать перед всем украинским народом. Но вы знаете, насколько я понимаю, по процедуре судья решает процесс публичный, не публичный, можно ли его транслировать в прямом эфире. На сегодняшний день существует закон, который как раз таки предупреждает, законопроект, да, насколько я понимаю, который предусматривает открытие судебного. Ну хорошо, но вот у меня такой вопрос ко всем. Секундочку, господа. Вопрос ко всем. Ну вот, как бы на поверхности ощущение такое, что вот политический кризис, который, казалось бы, назревал, и там люди пугали друг друга чуть ли не угрозой там нового очага сепаратизма, но вот господин Коломойский подал в отставку, президент его поблагодарил, его заместители тоже ушли в средствах массовой информации, и оппоненты бывшего теперь уже днепропетровского губернатора говорят в основном о его заслугах, ничего плохого, да, но вот перед тем, как все это случилось, вот глава СБУ Наливайченко напрямую обвинил в организации похищений и убийств заместителя господина Коломойского, Корбана, близкого к нему депутата Андрея Денисенко. Вот сейчас возникла ситуация, что эти обвинения как бы повисли в воздухе. Вот что с этим теперь делать? Александр Михайлович, да, пожалуйста, пожалуйста. Вы так... Ну, це абсолютно очевидна річ, це гачок, за який тримали, власне кажучи, пана Коломойського не як особу, а як я сказав би, силу чи структуру, яка впирається в Коломойського самого як особу. Тобто структуру, яка називається, умовно кажучи, «Приват», групою «Приват», там було досить ясно сказано, був досить ясний меседж з боку влади, якщо ця структура не відступиться від того, що вона захопила за останній рік, то будуть великі проблеми кримінального характеру. Я маю на увазі кримінального характеру, це кримінальне переслідування з боку держави, а не кримінальний характер, як там убивства, там захоплення і так далі. Я от про конкретні речі. Я думаю, і я прошу всіх наших глядачів от звернути на це увагу, десь через місяць, два-три, от подивитися, хто з тих людей, які зараз звинувачуються у кримінальних злочинах із оточення Коломойського, чи хтось із них буде все-таки заарештований, чи хтось із них буде засуджений. А ваш прогноз який? Я думаю, не буде. Я думаю, рішення буде дуже просте. Коломойський відмовляється від замаху, умовно кажучи, на економічну, а отже і політичну владу в державі, а за це його оточенню пробачаються всі речі. Я думаю, буде так. Ми так спокійно розсуждаємо, гачок, от ви вважаєте, що це нормально для правового государства, по ідеї, повинні послідувати послідства, либо для того, хто це говорив, либо для тих, кого обвиняли. Ви абсолютно праві. Іначе це не правове государство, це біліберда. От ми... Вот можно буквально, вот я смотрел первую часть программы со стороны, вот опять же, мы так спокойно рассуждаем о том, что суд, и сразу же говорим, если суд принял в данной ситуации сторону того, что недостаточно обвинений в адрес данных людей, которым высунули подозру, то значит суд коррумпированный, и суд подлежит там... люстрации и так далее. У нас суд незалежна гілка влади. Ми кстати, действительно, говорим... ведь мы сами не знаем, как готовится этот арест. Мы много говорим... Была ли подготовлена обвинительная база? Мы не знаем, что происходит в структуре МВД на сегодняшний день. Там можно только догадываться. Сейчас на русском языке вы совершенно правы. Я разумею добрую украинскую мову. Это ненормально для правового государства. Но у нас государство сейчас, это в зачатках. А вы знаете, помните фильм нашего детства, когда мы в государстве живем или в банде? Так вот, мы живем в государстве и должны... Лучше государство в зачаточном состоянии, чем никакого. Вот послушайте, одну секундочку, вот буквально несколько слов. Вот опять же, много можно говорить о коррупции на разных эшелонах власти. Вот говорят о системе реформы МВД.
выставили машины на Майдане Незалежности, вся страна обсуждает, какого цвета должны быть машины. И это подается как реформа министерства внутренних дел. Александр, вот я с вами не согласен по поводу лучше зачаточное. Мы хотим, чтобы Запад с нами разговаривал не как с зачаточным государством, а как с равными. Мы просим, чтобы с нами ассоциацию вступления в Евросоюз подписывали не как с зачаточным государством, а как с равным. Денег у них мы просим у МВФ не как зачаточное государство, понимаете? Да, да. Але річ у чим, я перепрошую, я взагалі насправді нарешті випросив мікрофон зовсім з іншою метою. І з мого боку це була певна маніпуляція. Річ у тім, що я насправді хотів сказати, що ви наводите приклад правової держави, будь ласка, давайте наведемо приклад об'єктивної телепрограми, де не аплодують за знаком, да, так як тут у нас. Я не бачу, що аплодують за знаком. За всієї поваги до Євгенія Олексійовича, за всієї поваги до телеканалу «Інтер», як і до всіх моїх колег, які роблять різноманітні ток-шоу. Я бачу, що відбувається така річ, яку моя колишня дружина називала «внутріпатрікової розборки». Коли із котом воював я, котрого кота звали Патрік, от вона це назвала внутріпатрікової розборки. І коли ми зараз тут побачили, що певні запрошені гості між собою тут дискутують про те, як у нас тут уряд корумпований чи не корумпований, оце якісь такі внутріпатрікові розборки. Якщо глядачі це бачать, то вони це бачать. Якщо глядачі цього не бачать, то я не думаю, що я зможу щось пояснити. Я приношу вибачення усім гостям студії, і особливо Євгенію Олексійовичу, і особливо співробітникам студії, котрі мене запросили на ефір. Я не готовий насправді брати участь у таких дискусіях, які не зводяться ні до чого, чесно кажучи. При тому, що всі люди, які тут сидять, і більшість із вас мене знають, і я вас знаю теж, це дуже розумні люди, які багато роблять на користь країни, включаючи ведучих програми. Але Олександр, ми вас поняли, хорошо, спасибо. Що окремі розумні люди складаються в не дуже правильні речі. Я перепрошую. Спасибо. Звільнилося місце для Гордієнка. Нас просто ні к чому не приводить робота парламенту останній рік. Робота Кабміна, але це возмущає вас менше. Ну, нічого. Я вважаю, що можна запросити нашого колегу Гордієнка, щоб продовжити... Боже, Сергій, що б ми без вас сьогодні діли? Як не місце уступаєте, так проходіть. Я прошу 5 минут. Да, пожалуйста. Господин Ермолаев, пожалуйста. Иногда дискуссия напоминает, знаете, старую детскую эту игру «В лишний стульчик, попробуй успей». Вот все-таки по существу. Почти все использовали термин «системная коррупция». Я надеюсь, что все мы вкладываем одно и то же содержание. Это очень, на самом деле, важное понятие. Так вот, системная коррупция – это не когда воруют все. Это вообще не воровство. Это совсем другое. Оно связано с характеристикой системы. Вот здесь... господин Саакашвили, да, говорил о совке. Совершенно верно. Вот это феномен связан в Украине, в России, в Казахстане. Коррупция – это не просто зло вживания украинской мовы. Это системный элемент, связанный с забиранием через государственные механизмы у народа через перераспределение дохода части в личный карман. Как система. Теперь, как это работает? Я поддерживаю то, что молодые должны взять палочку, значит, эстафеты вперед. Но они должны успеть понять, куда им бежать. Я постараюсь успеть. Значит, я уже говорил, что три революционных задачи, нерешенные почти во всех постсоветских обществах. Революция – это не Майданы, это всего лишь революционный процесс. А революция – это частная собственность, самоуправление, гражданское общество. Так вот, с самоуправлением у нас вообще кирдык, потому что это ресурс, это центральный бюджет. Но кто ж отдаст? Второе. Гражданское общество – это не эксперты по телевизору. Это способ самоорганизации без государства. Тут у нас пока только лейбл. А вот что касается частной собственности, казалось бы, внедрена. Но у нас почти во всех постсоветских странах есть такой институт, который воспроизводится и поддерживается всеми режимами. Институт суррогатной собственности. Как это работает? Что это значит суррогатная собственность? Это когда ресурс, актив, объект, который номинально находится в распоряжении так называемого общенародной, то бишь государственной, да, у нас же демократическое государство, де-факто все, что связано с его доходом или рентой, перераспределяется в частный карман. Как? Я обращаюсь к депутатам с предложением, это действительно серьезнейшая работа, промониторить все законодательство, связанное с регуляцией, например, такой сфере, как энергетика, как монополии, потому что там зашиты те самые миллиарды, которые уходят
даже незаметно в отношении конкретного исполнителя. Исполнителя-то можно поймать за конкретные 10 миллионов, но ежегодно с помощью вот этих зашитых способов перераспределения очередной Иванов, Петров, Сидоров забирает эти 10 миллионов. Это первый момент. Второй момент. Почему у нас постоянно все революции называют там революциями мелкого, среднего бизнеса там, и рабочих против олигархии? Да потому что попробуйте в этой стране выйти на уровень крупного капитала, если она вся офшоризирована. Ну, максимум, что может себе позволить честный капиталист, да, это создать производство средней руки, а потом нужно идти покланяться или в схему, как они говорят. Поэтому второе – деофшоризация. И третий момент – реформа самоуправления. Стыдливо называется децентрализация. Дело же не только в перераспределении полномочий. А посмотрите, какая экономика дается местному самоуправлению. Какие возможности у местных органов власти даются. Так вот, самоуправление ключевое. Это нужно было вообще сделать год Майдана. Сразу же. Мне сейчас, скорее всего, скажут о войне. Я скажу только одно. Коллеги, война и самоуправление – это вообще до разных планеток. Потому что я бы попросил вас, кроме всего прочего, поддерживать комиссии, работайте и готов помогать. Но обратите внимание на оборонно-промышленный комплекс, на военный бюджет желательно и на все, что связано с финансированием около войны. Потому что я думаю, нас ждут большие потрясения в этой сфере. Спасибо. Слушайте, пожалуйста, Юрий. Давно обещал дать слово Юрию Левченко. Дякую. От знаєте, тільки що пішов журналіст пан Міхельсон, він деякі речі правильно говорив, але я хотів би на що звернути увагу. На мою думку, правда, от якщо є правда, так, то неважливо, на які передачі ти говориш, неважливо, кому вона вигідна чи невигідна, правда є правдою. І правду тут завжди треба говорити в незалежності від обставин навколо. І от якщо ми тільки що говорили про воєнний бюджет, ви тільки що говорили про економіку і так далі, ну дуже правильні всі речі. Але є одна проблема. Проблема в тому, що у нас при уряді зараз клептократи. Як раніше були клептократи, так і зараз залишилися клептократи. Більше того, ці клептократи, вони не просто клептократи, а вони ще й захищають олігархів і працюють на збереження олігархічної системи економіки. А можна конкретно? Тому що, ні, я можу сказати конкретно. Тому що коли забирають у пенсіонерів 3,5 мільярдів і кажуть, що немає грошей, так? Або коли, наприклад, скасовують безкоштовне харчування для початкових класів в школах і кажуть, що не вистачає 1,5 мільярда гривень, так? Або коли, наприклад, зменшують стипендії для студентів, або забирають пільги на поїзди, теж кажуть, що не вистачає кілька мільярдів гривень, так? А тут, от тільки що пан Годієнко останні вже 10 днів кричить на всю країну про те, що було вкрадено понад 7,5 мільярдів, і це тільки вищина айсбергу. І бачите, як це все замовчується. Тому якраз шкода, що пішов Міхельсон, але я вважаю, що ці речі треба говорити на кожному ефірі, на кожному зібранні з людьми, на зупинках, всюди треба говорити, щоб люди знали, що уряд, який прийшов на плечах Майдану, який прийшов на крові Небесної Сотні, є урядом клептократів. Так? А тепер подивіться, от ми сьогодні говорили про Бочковського, про ДСНС і так далі. І от останні кілька днів на кожному ефірі мене питають, а добре, як ви оцінюєте оцей арешт в прямому ефірі? Це добре чи це погано? Я завжди казав, а давайте поки що не будемо оцінювати. Почекаємо, подивимось, чи Бочковського посадять. От чи його посадять? Чи його відпустять на умовне, або взагалі не засудять. І от бачите, ми побачили, власне кажучи, що настільки намагалися швидко його арештувати, а він, безперечно, на мою думку, справді. А ви не думаєте, Юрій, що все це відбувалося із-за того, що в понедельник... Отвлечь внимание. А в понедельник пішов розговор, що потрібно збирати в неочередне засідання Верховної Ради, і... То по тому, все вот те самые мнения, в том числе, которые Николай Гордієнко высказал, обсуждать в сессионном зале. А в том-то и питание, что когда мы с коллегами зібрали в вівторок прес-конференцию, там были присутні и свободівці, и коллеги от Батьківщини, Іван Кулько був присутні, и были от БПП присутні депутаты, и мы заявили про то, что мы инициируем створение тимчасової слідчої комиссии, и мы вимагаємо у керівництва Верховної Ради скликати позачергове засідання на п'ятницю, на цю п'ятницю, коли ми зараз сидимо в студії, і на цьому позачерговому засіданні заслухати, по-перше, Годієнка, по-друге, заслухати генерального прокурора,
По-третє, заслухати міністра Демчишина енергетики, тому що, до речі, про це мало хто говорить, але нагадую, Юрій, що яка свобода дата, в на цій неділі... Можна я показати? Ну, ви прокоментируєте, так? Яка засоба масової інформації, прийшла інформація, що саме за підписом Яценюка і за дозволом Яценюка була викачена технологічна нафта з державних нафтопроводів і передана приватним структурам. І тому треба було Демчишина заслухати. І врешті-решт проголосувати постанову про тимчасову слідчу комісію щодо розслідування всіх цих фактів, але не просто про розслідування цих фактів, а про відсторонення пана Яценюка на момент розслідування з його посади. Тому що не може прем'єр-міністр, проти якого такі були обґрунтовані винувачення висловлені, обіймати свою посаду. Це саме заперечення. Очевидно, ця людина буде заважати розслідування такої комісії. І ми зареєстрували цю постанову. Так от якраз на мою думку, якраз те, що відбулося, що не маючи повноти доказів проти Бочковського, хоча я скажу ще раз наголошую, на мою думку, він справді корупціонер і треба садити, але не маючи підготовлених доказів, намагалися перебити інформаційну хвилю щодо розслідування оцих зловживань на 7,5 мільярда, так? І якраз через це зробили оце шоу в прямому ефірі, яке поки що нічим не закінчується. Але ж питання, дивіться, момент просто. Чекайте, Бочковського, а хто призначав Бочковського? Хто лобіював Бочковського? Арсеній Петрович разом з Арсеном Аваковим. Вони його лобіювали, вони його призначали. А пан Білоус, якого бравурно нещодавно зняли теж з посади голови фіскальної служби. А хто його призначав? Вже в новому уряду. Теж призначав пан Арсеній Петрович призначав і теж тепер зняли. А ви знаєте, зняли. Хто взагалі так, начальник, Сергій, начальник Київської податкової? Так ось питання. Якщо їх знімають, якщо проти них відкривають кримінальні справи, то де відповідальність тих високопосадовців, які їх призначали, пропонували і лобіювали? І, до речі, можу сказати, кришували. Тому що як це так виходить, що Бочковський... Коли вони підтримують якесь призначення, вони могли просто, вони не просто іскренні заблуждатися. А це ж не просто підтримували, це пропонували. По Бочковському можу, наприклад, розказати, як конкретно Арсеній Петрович і Аваков його останній момент поштовхнули на засідання Кабінету міністрів, і більшість міністрів навіть не знали про те, що його... Розумієте, остання теза. Просто ваш однопартійець питається, не голосували. Остання теза, розумієте? Коли цього Бочковського і Волоуса поштовхували, коли їх лобіювали, і ви що думаєте, Бочковський півроку займався корупцією і не носив долю до Авакова, хто є безпосередньо його керівником, то, знаєте, я тоді повірив в цю боротьбу з корупцією, що це не око замилення, а справжня боротьба з корупцією, куди наступним принесуть наручники і арештують в прямому ефірі пана Авакова, пана Арсенія Яценюка. От тоді це буде боротьба з корупцією. А знаєте, бо зараз виходить дуже цікавий момент. Знаєте, останній річ хотів сказати. Є такий депутат з Косах, так, з минулого скликання Верховної Ради. Так от він в прямому ефірі пройшов поліграф детектор брехні. В прямому ефірі пройшов, на якому він підтвердив, що він особисто давав пану Яценюку 6 мільйонів доларів і пану Мартиненку за місця в виборчому списку на позаминулих виборах. Це дуже серйозне обвинення, согласіть. То в тому-то й питання. Которое должно быть доказано. То розумієте, в тому-то й питання. Це історія вже почти полгода, якщо не більше, вона до сих пор нічим не закінчена. Що він це сказав в прямому ефірі і озвучив під поліграф. Ось тут він сидів біля мене і говорив про це. Де розслідування? Чому Арсен Аваков про це не говорить? Розумієте? Оце риторичні питання, на які, на жаль, я думаю, народ України має відповідь, але ми поки що не маємо відповіді від самого Кабінету міністрів. Борис, тому ми вимагаємо, щоб була створена ТСК, щоб негайно було скликане позачергове засідання Верховної Ради, була створена тимчасова слідча комісія, вона була ухвалена, проголосована, а на момент її діяльності прем'єр Арсеній Петрович Яценюк був відсторонений. Юрій, і тоді буде справді чесно. Ви починаєте повторятися, звідси, ваша позиція понятна. Я повторююсь, тому що це замовка. Борислав, ви щось хотіли добавити? Когда господин Ермолаев сказав, що у нас системна корупція, і з цим всі согласні, він фактично підвів черту. Это единственный тезис, с которым согласны здесь все присутствующие в этом зале. Даже Арсений Петрович согласен. Все согласны. К сожалению, Арсений Петрович здесь нет, а я все время ощущаю некое чувство неловкости, что мы разбираем его персональное дело, здесь его отсутствие. Я уступлю место без проблем. Однако, товарищи,
Подожди, я тебя не перебивал. Ну за почему устраивать всегда собачьи бои? Давайте по очереди. Это же собачьи, я хочу на позитиве. Иван, давайте позитиве. Закончит потом вы, следующего, обещаю. На позитиве. Я просто хотел сказать, мы еще не заканчиваем позитив. Як виявилося, у нашій державі дуже багато коштів. Просто треба менше красти. Так от я зараз хочу внести пропозицію. Батьківщина наступного тижня зареєструє проект закону про повернення 15% працюючим пенсіонерам, цей 1,8 мільярда гривень, який від них просто вкрали. І я запропоную всім депутатам, які тут є, щоб ми ж об'єднувалися, підписати цей проект закону разом з Батьківщиною. І я вважаю, що це і буде відновлення справедливості. Бо коли оприлюднюються факти мільярдних крадіжок з державного бюджету і корупції, а від пенсіонерів забирають, оце і є несправедливість. І з такою несправедливістю треба боротися. Я дуже хотів акцентувати увагу. Сьогодні про це говорили. Значить, щодо Укрнафти, так, це було важко, але ми це зробили. Зараз для коаліції наступає момент істини. Тут згадували сьогодні молодих депутатів, до яких я до себе також відношу до них. Зараз, от як себе поведе коаліція в створенні тимчасової слідчої комісії? І по розслідуваннях цих справ це буде важливо. Тут згадували з Косара, я якраз тоді і був тим журналістом, так, якому він давав це інтерв'ю. Ви знаєте, я вражений, тому що я цікавлюся, а як же так, народний депутат України, діючий, офіційно заявляє про те, що теперішній прем'єр-міністр і його найближчий соратник, зараз голова комітету, проти якого, до речі, висувають зараз проти пана Мартиненка звинувачення вже іноземні держави, так, зараз по... Там звинувачення іноземних держав кулем сипяться на цю кампанію. Не хочеться просто вспоминати цю страшну історію Сніжинки. Тобто про 6 мільйонів доларів. Арсеній Петрович публічно обіцяє пройти детектор брехні так само, як це пройшов з Косар, не проходить. Куля в лоб та куля в лоб. Ми це пам'ятаємо. Потім прокуратура каже, що вона порушує кримінальну справу, всі забувають. Потім коаліція дружно, не заслухавши звіту попереднього уряду, а я так розумію, ці цифри, підтвердіть, будь ласка, пан Микола, ці цифри стосуються діяльності, в основному попереднього діяльності уряду Яценюка, я правильно розумію? Який? 7,6 мільярдів? 2014. Так, 14 рік, я нагадаю, що в друге пришестя Яценюка, це був грудень 2014-го, не відзвітувавши за попередню... Уряд заклав свої повноваження і потім був перепризначений, голова уряду. Не відзвітувавши, ми не розібралися ні з долею цих резонансних звинувачень, коаліція голосує і бере на себе відповідальність. І я хоч, так, і я хоч, правильно, я хоч і є членом коаліції, так, а разом з Капліним, говорю, що я не голосував за це. А тому, я голосував проти. Тому що я цього не розумію, я утримався. Я молодий, що депутат. Питання якраз стоїть у відповідальності. І зараз народ України чекає результату. Не показух, а результату. Це має бути прозоре слідство. Це має бути публічне доведення цього слідства до суду. Тому що чим ризикує зараз керівник Держфінінспекції? Якщо дані не підтвердяться, то у вас будуть дуже великі проблеми. Ви це мусите розуміти. Ви це, вочевидь, розумієте і оперуєте документами. Це дуже серйозні звинувачення. І оперуєте документами. Те саме стосується того депутата з Косара, який про це заявив. Хтось має нести відповідальність. Так? Мають або підтвердити, або спростувати. І саме на цьому ми зараз всі разом маємо стояти. І коаліція, яка несе відповідальність, я звертаюся, якраз і мусить завершити результативно цю справу. Так само, як ми зараз могли завершити оці позитивні закони, коли країна побачила, що ми готові працювати. Можна? Далі, Михайло. Борислава забрали. І не вернули. Вопрос «Українське об'єднання «Свобода», шановна студія, доброго вечора. Спершу я би хотів дійсно наголосити на те, що більшості нас, всі з вами віримо в пану Гордієнку, чому він правий і чому його результати перевірки є справжні. Знаєте чому? Тому що його відсторонили від тих розслідувань, коли він пред'явив ті всі факти порушення, і це було лакмусовим папірцем, на який прем'єр-міністр відреагував. Але ще саме основне, що я хотів сказати. Дійсно, тема корупції, можливо, це така заїжджена. Я
если ему верите и доверяете, вы потом о нем не забудьте, не оставьте один на один систему. Я тепер хочу сказати осне, дуже болюче для українського суспільства. І що українців турбує, що я хочу сказати осне, що ніхто не сумнівається, що Яценюк причетний до корупції, і уряд дійсно в тому замішаний, і він має за це відповідати. Але людей найбільше турбує, чи дійсно ми зможемо довести його вину і притягнути до відповідальності прем'єр-міністра і всіх тих осіб, які причетні до корупції. Судя по там сообщениям, которые не сейчас, буквально во время эфира, приходят на Facebook, наоборот, есть масса украинцев, которые там недовольны тем, что критикуют Яценюка, обвиняют его в жестких выражениях, когда я приезжаю, в таких серьезных преступлениях. И я повторяю, на самом деле, нужно за свои слова отвечать. Я считаю, что если человека обвинили несколько раз, а он молчит, то, наверное, все не так чисто у него. Несколько раз. Более того, смотрите, у нас ведь как происходит. Обвиняют, что кто-то воспользовался своим служебным положением и назначил своего ребенка на должность, ну, куда-то в оборонное ведомство. Так, скажите, потом происходит... Сейчас я забыл. А кого вы имеете в виду? Фамилия Пашинский. Да. Потом вдруг этот человек говорит, это не мой сын, это человек, назвавшийся моим сыном. Да. Мой сын там не работает. Потом мой сын работает, но не там. Потом мой сын работает там, но не на той должности. Потом приходит сын и говорит, папа врет. И вообще у меня дочь. У меня вопрос, секундочку. И вот дальше происходит ситуация. Что дальше? Сын дальше работает, папа дальше спокойно ходит. Обвинили в том, что дали 6 миллионов. То же самое. Я еще больше скажу пример. Квартира за миллион долларов. А еще такой момент. Юр, вот скажи, правду я говорю или нет. Обещал господин Юрий Луценко, что нам, внефракционным, оппозиционным, отдадут регламентный комитет. Было это сказано? С голоса когда было? Было. Оппозиции. Кто сейчас руководит? Кто сейчас руководит? Прошу прощения. Я хочу трошки змінити русло. Вибачте, я хочу трошки змінити русло дискусії, бо ми розширюємо з одного до другого і третього. Я хочу пану Гордієнку задати конкретне питання. Ви говорили про певні зловживання в адміністрації, в структурі держави і так далі. Але чи ви конкретно звинуватували прем'єр-міністра в цьому зловживанні? Ну, що я хочу сказати? Я хочу знати відповідь конкретно від вас. Я конкретно вам зараз і відповім. Я хочу вам сказати, що Державна фінансова інспекція, ми констатуємо факти в бухгалтерських документах. Тобто ми беремо звітність любого підприємства, центрального органу виконавчої влади і констатуємо факти те, що є в бухгалтерських документах. А це ніякі не видумки свої з бука. Це раз. Якщо ви думаєте, що в цих бухгалтерських документах ми знайдемо підпис Яценюка, то я дуже в цьому думаю, що вряд ли чи ми знайдемо. Да. Тому що з усіх ревізій, яких ми провели, то ми знайшли тільки підпис Януковича один, і то резолюцію. Да? Але всі керівники центральних органів виконавчої влади і всі керівники госмонополій призначаються Яценюком. І такий, наприклад, підприємства, як «Укрзалізниця», «Укрзалізпостач», «Укргаздобування», «Укрпошта», «Енергоатом», НАК «Нафтогаз» призначаються розпорядженням Яценюка. І ці керівники є пов'язаними особами з Яценюком. І через своїх смотрящих здійснюється... А ви що думаєте, що змінилося смотрящих від тої власності? А ви що думаєте, змінилося? А нічого не змінилося. Понятно. Ваше питання, Николай. Тому я, два різні питання. Кримінальна відповідальність чи політична відповідальність? Ви можете довести вашими документами. Це залежить, є два виміри. Адріан, розумієте, Николай вважає на основі реальних документів. Це підсчет, це констатація, а не обвинення. Відбувається війна, є зміна влади, є коаліційна боротьба, є накопичення ресурсів, щоб вести політичні кампанії, є негосіації з Міжнародним валютним фондом, рухається гривня. Все це відбувається одноразово. І тому треба буде юридично доказати, що або через
свідому недбайливість або кримінальне зловживання, якась особа, висока постанова приймає рішення. Це не лише так сказати, що система не спрацювала. Є різні корупційні схеми в Америці. Ви абсолютно праві. Але це не означає, що у нас одна проблема. Ніхто не хоче доводити це діло до кінця і розслідувати. Шановний народ, ми робимо акти ревізій. Планові і позапланові. І це наша основна робота. А не я повинен доказувати, хто в цьому винен. Браво. Є Генеральна прокуратура, є слідчі, які проводять слідство по наших матеріалах. І я вам хочу сказати, що самі дві резонансні справи, які б ви там називали, вони політичні чи економічні, відносно Януковича, відносно Азарова, відносно Колобова, відносно Киви, це наші матеріали. І якщо ви хочете сказати, що ми щось фальсифіцуємо, то ви дуже я вам ще хочу сказати, що в нас працює 70% жінок в колективі. 70. І честь їм і хвала, що вони приймають кваліфіковане рішення по тих чи інших актах. І вони констатують факти. І це жінки, і я вам хочу сказати, що коли ми розпочали великі ревізії, Яценюк з нас зняв 70% зарплати. Нас люди в листопаді місяці, я 4400 відпустив в відпуск людей безоплатно. Частина людей, яка залишилася, получала зарплату у листопаді місяці менше прожиткового мінімуму, а в жовтні місяці... Це не доказує, що ми це зробили спеціально, щоб з вами розчитали. Це якраз доказує те, що уряд Яценюка якраз блокував роботи Державної фінансової інспекції, щоб не виявляли злочини, пов'язані з його корупційними схемами. Це було вийшло, але почали обмежувати повноваження. Для чого пан Яценюк відсторонив голову Держфінінспекції? Це головне запитання. Це дуже просто пояснюється. Не може Генеральна прокуратура порушити. Звініться. Не може справу порушити без ревізії. Спасибо еще раз за аплодисменты. Искренние аплодисменты, я должен заметить. Никто ими не дирижирует. Ну что тут поделаешь, знаете, вот конспирология подчас важнейшая из наук. Во всяком случае, в этой стране. К сожалению. Но я... вынужден был перебить вас на рекламную паузу в тот момент, когда вы начали говорить, Дмитрий, что-то, на мой взгляд, существенное. Ну, по поводу было того, пытание... почему да. Все-таки, на ваш взгляд, господин Гордієнко был отстранен от должности. Так вот, власне, це відповідь на запитання нашого колеги зі штатів. Адріана Коротницького. Так, розумієте, два фактори. Перше. Це можливість тиснути, так, тому що ми влада, ми все можемо, так, ми все контролюємо, у нас МВС, у нас все. А друге, найголовніше, ви розумієте, що без висновків ревізії, без підпису головного ревізора, процесуально прокурор не може порушити кримінальну справу. В нього немає для цього підстав. Відсторонення керівника. Ви знаєте, що керівника антимонопольного комітету, скільки немає часу вже? Ви знаєте, що і в нас така звичка пішла. Відсторонено. От ми тут згадували про скосара депутата, який говорив про мільйони хабарів. А ми забули, наприклад, про міністра охорони здоров'я попереднього уряду Олега Мусія. Міністр виходить і каже, що в міністерстві за повного сприяння прем'єр-міністра те саме прізвище. Відбувається корупція на тендерних закупівлях. Називайте саме прізвище, до речі, Мартиненка, так, чия це людина робить. Так. І в державі нуль реакції. Скажіть мені, будь ласка, в Америці, якщо вийде міністр і скаже про те, що в уряді відбувається корупція, як на це відреагує перша правоохоронна система,
А другий, як на це відреагує пасажир Мадрид, кстати? От просто, скажіть мені, будь ласка, от якщо виходить такого стибу високопосадовці, які прямо, в прямих ефірах, називають конкретно ім'я, говорять, що в них є всі документи для цього. Це був міністр, народний депутат і зараз голова Держфінслужби. Так, от беремо трьох високопосадовців. Що буде відбуватися в Америці? Твориться незалежна слідча комісія з прокураторськими правами, щоб провірити ці закиди. Правильно. Повне сприяння. Просто, пан Андріан, розумієте, в Америці, звичайно, трішки простіше. Там ви не віддаєте де 100% всієї пенсії на тарифи. Простіше. Там студенти не отримують $3 стипендії, і їм їх відміняють. Слухай, і не відбирають, а просто наші люди вже втомилися заглядати в закон і просто вмирати від голоду, розумієте? І тому у нас головне зараз політична відповідальність. Шановні колеги, у мене я хочу завершити, тоді я ласкаво продовжую. Я просто хочу сказати, що просто є певні процесуальні кроки. І я просто вважаю, що поки йти до конкретних висновків, особливо таких з такими широкими закидами, витворіть механізми для цього, для реалізації цього і тоді робіть висновки. Але політично ви можете брати в будь-який момент висновки. Робіть заяву за зміну коаліції або робіть пропозиції. У мене питання щодо відповідальності. От тільки що сказали про те, що прем'єр безумовно несе відповідальність за тих керівників, яких він призначав на посади. І вони творять ці беззаконня. Політична відповідальність, не уголовна. Надо смешивать дві речі, уголовну ответственность. У мене є запитання, одну секундочку. У мене є запитання до коаліції. Чи є відповідальність у коаліції стосовно прем'єра, якого коаліція призначила своїм голосуванням? Те, що ви не голосували особисто декілька депутатів з коаліції, це не означає, що коаліція не несе відповідальності за прем'єра. У мене є питання і пропозиція до членів коаліції. Чи на майбутньому сесійному тижні ви будете ставити питання про те, щоб пана Яценюка і той уряд, який він очолює, відсторонили від влади, щоб ми... Невозможно, согласно закону України. Ребята, ви столько ділали за год. Учите мочать. Закони надо знати. По-моєму, не чесно, тільки прем'єр. Ви столько ділали за этот год беззаконні, що якщо ви виганите прем'єра, которого обвиняют во взяточности на 7,5 миллиарда, то я думаю, это будет самое маленькое беззаконие, которое вы сделали за год. И еще один вопрос. Вы говорите о тимчасовой слідчій комісії. Я нагадаю один момент. Ми другий раз звертаємося до колег стосовно тимчасової слідчої комісії, стосовно 2 травня, події 2 травня 2014 року в Одесі. Жодної відповіді від коаліційних фракцій ми не маємо. Ми безумовно будемо підтримувати пропозицію щодо слідчої комісії стосовно діяльності уряду Яценюка, але ми дуже просимо колег підтримати пропозицію стосовно розслідування. Знаєте, чому вони не получають ответ? Потому что для них важно высказать свою точку зрения для оппозиционного блока. Господин Береза, что для вас важно? Господин Береза, что для вас важно? Для начала, для меня микрофоном все в порядке, он хороший. Был мир, спокойствие. Вы говорили, что я делаю реальные шаги. І ми ділимо реальні шаги. Наскільки приймаєте суспільство чи не сприймає цю позицію, яку озвучив пан Микола Гордієнко і ці звинувачення в корупції уряду Яценюка? Я вам хочу сказати, повністю сприймають. Особисто, коли я приїжджаю на округ, то всі люди хочуть переказати, передайте Яценюку, хай дасть відповідь, як можна вижити на 1000 гривень в сьогоднішній час. Ми розуміємо, що держава повністю розрабована. Ви вдумайтеся в цифри. Сьогодні є офіційна статистика, що зовнішній борг і сукупний борг нашої держави зріс до 1 трильйона 600 мільярдів. Ми від порівняно з ВВП це зросло показники від 40% до 90%. Ми на кроку до дефолту. За період уряду Яценюка. На ліки, які ціни на продукти, нереально сьогодні вижити. Комунальні послуги, якщо людина сплатить, вона мусить вмирати. І це все робить уряд Яценюка. Звісно, що ніхто не вірить і зрозуміє, що ці мільярди розкрабовуються і не йдуть до людей. І
тому ми сьогодні і політично повинні ставити питання. Ми бачимо зруйновану економіку. Кожне четверте підприємство закривається. Закриваються робочі місця. Країна банкрутує. Сьогодні кожен українець винен, навіть новонароджений, вже більше 40 тисяч гривень. Хто ті борги видаватиме? Уряд тільки думає, де взяти борги. А хто їх видаватиме? Хто? Ми з вами, наші діти, нащадки. Ніхто не думає про майбутнє. Всі живуть одним днем. І ми повинні знати. Я хочу вас опозиційна риторика. Коли ви були в попередньому уряді, чому ж ви підтримали пана Яценюка? Я хотів сказати, тут сидів пан Єрмолай і сказав, які кроки треба робити. От ми з Юриком Левченком і як свободівці і наші колеги подали ряд законів. В першу чергу, правильно, про закриття офшорів, про демонополізацію економіки, щоб знищення приватних монополій, які сьогодні домінують і зруйновують економіку і так далі. Закони про прогресивну шкалу податкування, щоб і врешті-решт багатий заплатили за відбідних. Були прийняті. Це все, якщо ми приймемо, повірте, держава тоді зможе опрацювати, але уряд не хоче це робити, і тому порядку його відправляти відставку. Борислав Береза, пожалуйста, ви просите, так, можете задати Адріан, вопрос. Я хочу вам щось роз'яснити. Зрозумієте, в нас дуже цікава країна. У нашого суспільства... Країна воює, так, а друга грабує, розумієш? Так, у нашого суспільства... дві країни зараз. Наше суспільство має дуже коротку пам'ять. І це, я вам, наприклад, скажу. Коли прем'єр каже, що якщо куля в лоб, то куля в лоб, а його переобирають. Якщо прем'єр каже, ми уряд камікадзе і не робить взагалі ніяких реформ, а потім стартує під знаменами девізу, що він найкращий прем'єр. Якщо прем'єр кожного разу каже, що ми розберемось, якщо прем'єр каже, в мене є бюджет, а він чистий, взагалі нічого немає. І депутати обов'язують приймати такий бюджет. Зрозумієте, коли ми кажемо про політичну відповідальність, вона в Україні ніколи не прийде. Політична відповідальність може прийти в зрілому суспільстві. Не в нас, поки що не в нас. Але за те, що він робить, кримінальна відповідальність є. І в нашому уголовному кодексі вона є. Карно, так я хочу сказати, що якщо всі ті, хто повинен працювати на захист держави, це ГПУ, МВС, СБУ та інші структури, будуть виконувати свої обов'язки, ми взагалі не будемо мати, а когда они взагалі не будемо мати таких запитань. Хорошо. Очень давно просто Роман Крамаренко слово. Роман Крамаренко, простите, Руслан Крамаренко, извините, я заговариваюсь. Руслан Крамаренко в прошлом много лет был заместителем главы Киевской горадминистрации. Я хотел бы... В правительстве тоже работал, да. Попросить всех и депутатов, всех присутствующих, ну как бы, есть основной документ страны, который принимается раз в год, это бюджет Украины, да? Я сделал маленький такой слайдик, один. Это бюджет, красный это бюджет за последние 4 года, а синенький столбик это... покупка через тендера и, в принципе, госзакупки, которые проведены. Это все остальное, это заработные платы, пенсии там, и так далее. Так вот, если в натуральных цифрах 400 миллиардов – это бюджет, 200 миллиардов – это закупки, из них по тендерам 50. То есть дальше можно приводить примеры уже проверок на государственном уровне, на городском уровне, на областных уровнях. Это система. Господин президент Саакашвили рассказывал про 23 года государства, о том, что меняется злочинна влада, попередники, наступники, злочинники, и на самом деле ничего не меняется. Сейчас, в самом начале своей выступления господин Саакашвили сказал про молодежь, хорошо, что идет молодежь, идут гарвардские выпускники и так далее. Да, супер. Есть ряд программ, которые в нашем государстве как бы учат лидеров, но это все равно, что взять свежий огурец и бросить в соленую, ну, в банку с солеными огурцами. Простите, я вас перебью, но вот вы так помахали этим самым, если можно, да? Вот здесь, на этом графике, который вы построили, видно, что год за годом объем этих самых госзакупок, да, рос практически... пропорционально бюджету, размеру госбюджета. А вот вроде как в 2014 году тенденция переломилась. В 2014 году тенденция переломилась. Здесь 150 миллиардов, потому что 50 миллиардов капитальных выдатков, которые раньше вкладывались в строительство, они отправлены на фронт.
Ну, в принципе, а что вот это означает? Вот еще раз, пожалуйста, мне... Я в экономике, вот в этих... Человек тупой. Тендер один. До меня то долго доходит. Еще раз, смотрите. Вот что означает, что эти цифры растут параллельно? Я думаю, глава госинфекции как бы чуть-чуть может меня в цифрах поправить, потому что я уже не совсем корректно понимаю там 2015 год бюджет, но... Содержание УКР, политический смысл содержание УКР, здесь чисто финансовый смысл. Содержание УКРавтодора обходится государству в 14 миллиардов гривен. Это деньги, которые тратятся на УКРавтодор, но не на работы по ремонту дорог. А на содержание самого УКРавтодора? УКРавтодора. 14 миллиардов гривен. Это в объемах 2014 года. 14 миллиардов гривен, это, грубо говоря, почти 2 миллиарда долларов по старому курсу. Да, абсолютно верно. Только это содержание. Это содержание именно автодора. Это не Это круто. Это без ремонта дорог. Без реальной стоимости ремонта дорог. Ивана, можно, пожалуйста? Тут просто, якщо говорити по конкретні просто факти, тут ви згадали Фейсбук, що деякі люди обурюються, щодо того, що... можливо, деякі голослівні якісь факти були сказані щодо Арсенія Петровича, так? І тут було так, що наш колега з Америки теж казав, що треба бути обережнішим. Тому я просто хотів би зауважити на два факти конкретних, по які ніхто не може мати жодних, власне кажучи, якихось сумнівів, бо вони вже доведені. Перший факт – це питання Держспецзв'язку і Укртелекому. По цьому питанню відкрита кримінальна справа, по якій вже затриманий Колобов, так? Тобто це доведений факт. Але цей доведений факт дозволяє цьому уряду, безпосередньо Арсенію Петровичу, почати процес повернення Укртелекому в державну власність. Тому що це факт, тому що це факт юридично доведений, що під час приватизації не всі умови були виконані, а саме на 220 мільйонів гривень. Так от є факт. І чому, власне кажучи, риторичне питання, не починається процес повернення Укртелекому в державну власність. І тут не є якісь дискусії, щодо, для яких потрібно комісії створювати. Це номер, можна, я можу. Номер один і номер два. Питання енергоатому. От, власне кажучи, коли один із факторів, коли пана Годієнка відсторонили, це тоді якраз, коли почалася перевірка енергоатому. Галузь, яка відомо кришується на одним з найближчих соратників Яценюка, паном Мартиненком, щодо якого також, і це теж факт, кришується, відкрита, я б сказав, ну, перепрошую, я ж кажу, я під час свого першого виступу... Емоціонально дуже накрашує слово. Під час свого першого виступу, я сказав, що я звик говорити правду, я хочу правду говорити, щоб люди всі чули. Так от, галузь, яку безпосередньо керує Мартиненко, і через яку він отримає величезні тіньові, власне кажучи, прибутки. Через що, власне кажучи, сьогодні відкрита проти нього кримінальна справа в Швейцарії. І це теж є факт. І отут є момент, що відсторонюють Годієнка, яка... А от господин Мартиненко це отрицає, говорить, що це все жовтая преса. Чекайте, є ж відповідь, офіційна відповідь уряду Швейцарії щодо цього приводу. Кстати, в ответ что... говорит, что вот пусть лучше свобода вспомнит про Мохника, про Швайку и дивіться, так далее. Щодо... Нема питань, дуже хороше питання. Так от, я просто закінчу цей тезу, а потім відповім про Мохника і Швайку. Так от, друга теза, що якраз коли Годієнко почав розслідувати енергоатом, якось так дуже дивно саме в той момент його відсторонили. А до речі, після того, як його відсторонили, інспекція ж продовжилась, розслідування продовжилось. І вже знайшли за два тижні понад 1,5 мільярда зловживань в енергоатомі. А тепер те, що розказує Аваков і інші товариші в лапках щодо Мохника, Швайку, інших там свободів всіх в уряді, так? До речі, дуже цікаво, що вони теж почали про це розказувати якраз тільки в той момент, коли ми підняли питання по зловживанням, які озвучив Годієнко. То мене одне логічне запитання до них, риторичне. А і хто вам сьогодні заважає, який свободівець у владі заважає вам посадити наших міністрів, якщо вони були корупціонерами? У нас що є? У нас що є? Прокурор? У нас є коаліція в 300 голосів? Чи як? Я нагадую, що у діючої влади є президент, є прем'єр-міністр, є прокурор, є конституційна більшість в Верховній Раді, чого ніколи в житті раніше не було. Що їм заважає посадити якихось нібито корупціонерів? Той факт, що вони про це згадали тільки через 4 місяці після того, як свобода взагалі зникла з влади, так, повністю, у нас немає жодної людини у влади. І, до речі, нагадую, що і Мохник, і Швайка не мають жодної недоторканності. Вони не є сьогодні народними депутатами. І вони не десь ховаються по Багамах, а вони в Києві зараз якраз піднімають ці питання по корупції. Так? Так от той факт, що згадалося тільки сьогодні про це, якраз і вказує на те, що це, звичайно, окозамилювання і відвертання очей. Хай якраз пан Аваков
помог. Говорить не помог, не каже Швайку. Хай він говорить по цих 7,5 мільярда, про які вже тиждень говорить пан Гудзик. Саме основне, що колеги наші вимагають, міністри попередні Швайка і Мохник, вони запрошують на детектор брехні пройти спільно Арсенія Яценюка, міністра Фейсбуку Авакова і, звісно, вже поспілкуватися, і вони дадуть всі відповіді. А якщо безпосередньо міністра Фейсбуку Авакова є запитання, то, будь ласка, не хоче він особисто, то хай Фейсбуку напише звернення до Швайка чи до Мохника, вони дадуть відповіді. Нужно признать, если читать его Facebook, то работает ведомство просто отлично. Как там на самом деле, можем только догадываться. Те, что заявилась информация, нібито заарештований голова госінспекції, так, якого призначав Швайка. І, до речі, ту тему дуже самопоміч розкрутила. В кінцевому результаті перевірилося, що діючий голова, якого призначає Швайка, він по сьогоднішній день заставний працює. А це заарештований попередній, який 10 років тому працював ще при Кучмі. Але всі звинувачення зразу на свободу, не розібравшись. Така ненависть і таке бажання втопити нас, але не мають, на жаль, факту. Що-то я вже потерявся. То ли він украв, то ли у нього украли, але неприятна історія. Якщо дозволите, в мене є пропозиція. Це називається, да, точно. То ли він украв, то ли у нього украли. У мене є пропозиція інша. От арештували двох високопосадовців. Начальника МНС, так, і його заступника. А я от хочу зробити експеримент на всю країну. Я знаю про два факти. Факти просто безпрецедентні. Перше. Сьогодні на сайті «Лівий берег» з'явився аудіозапис, коли, де у Черкаській області голова апеляційного суду змушує суддю апеляційного суду приймати незаконне рішення. Я заговорив тут уже про цей випадок. Це Сергій Бондаренко, який написав заяву в Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ. І того голову апеляційного суддю, місцевого олігарха, і про це знає вся область, весь регіон, не посадили і наручники не одягли, бо немає складової піару. Так я хочу завтра побачити, як Міністерство внутрішніх справ на основі цього реального аудіозапису порушить справу і одягне наручники, приведе в Верховну Раду, ми знімемо недоторканність за судом. Друге, а чи знаєте ви, дорогі мої, що керівником місцевої податкової у Києві, це ваш, до речі, округ, є колишній менеджер Курченка, який відповідав за весь курченський обнал. Конвертовщик. Головний конвертувальник Курченка. Фамилия. І в нього є справка... А як його зовут, простите? У нього є... У нього є справка, що він учасник АТО. Так я хочу, не називаючи прізвище. Ну, чому вже не називаю? Я не буду називати прізвище, доки не буде... Голова, керівник податкової міста. Так от, я хочу зараз... Міста Києва. Я хочу зараз... Послухайте. Я хочу зараз, щоб привели це розслідування. За ніч. Це можна зробити. Встановили реальність цієї... Якщо за ніч, то опять кончиться, як от зараз в суді. Встановили реальність цієї довідки. Справки, так? Друге. Провели процесуальні дії, встановили, чи причетний він був тим чи іншим... в той чи інший спосіб до мафії Курченка і як мінімум звільнили, як максимум привели, раз таке місто Лобне в нас в Кабміні, і там наділи наручники. Оце питання. Тому, закінчуючи, я б хотів сказати, у нас має бути план. Що зробив Арсеній? Арсеній відволік увагу всього суспільства і міжнародної спільноти банальними наручниками, які ми покласили в Кабінеті міністрів України. Ці звук цих наручників заглушив слова цього героя, який говорить про зловживання і виклик кинув корупційні мафії у уряді. Що ми так само повинні мати план? Крок перший. Я відкликаю свої документи на створення ТСК і приєднуюсь до вас. Я прошу так само зробити мого колегу Березу, щоб ми разом зробили один документ. Об'єднали зусилля молодих депутатів у Верховній Раді, добили справедливості. Друге, ми знаємо з вами, що може не вистачити голосів, щоб прийняти ТСК. Я хочу тут зараз попросити, щоб ви, дорогі громадяни, мільйони, які дивляться, підписалися на наші фейсбуки, на наші сторінки. Ми покличемо вас під Верховну Раду в цей день. Перше. Друге, ми зберемо мільйони підписів від вас. З тим, що вперше за 23 роки, після того, як у вас забрали підприємства, фабрики, заводи, після того, як обдурили наших пенсіонерів, забрали вклади, щоб ми вперше знайшли винного, і це була не Сошка, це була перша, друга, третя людина в країні, і покарали тюрмою, і щоб він там сидів. І всі наступники знали, що в цій країні
закінчився цей безпреділ. І ніхто більше не буде ховатися за своє крісло чи мандат. Ми це повинні зробити заради тих хлопців, які загинули, заради Небесної Сотні, заради нашої України і нашого майбутнього. Все понятно, спасибо. Борислав, що ви хотіли? Я хотів сказати одну важливу річ, що зараз відбувається в нашій студії. У нас відбувається реальне щеплення від корупції. Це те, про що говорилося на уряді. Не там було щеплення. Щеплення відбувається тоді, коли дійсно в прямому ефірі керівник фінінспекції може оприлюднити неспростовні поки що факти. Так. Якщо ці факти будуть спростовані, значить за це треба буде нести відповідальність, і я думаю, що керівник це розуміє. Але оскільки він їх оприлюднив і вже 10 днів про це говорить, то це і так. І от колега Дмитро, тут відбувається демагогія, панове. Поживіть на пенсію одну тисячу, і ви зрозумієте, що таке демагогія. В парламенті. Я пропоную пожити на пенсії 1000 на стипендію 500 гривень. Как раз по поводу того, что вы только что сказали. Вот вы знаете, здесь пока существует эта программа, она существует уже там больше года, а раньше я вел другую программу, которая там 3 с лишним года работала в эфире. Каких только обвинений не высказывалось в адрес должностных лиц. Каких только документов в прямом эфире не демонстрировалось. Чего только не говорилось. Как только, извините меня, воздух не сотрясался. Но это все, извините меня, уходило в мировой эфир. Это все уходило в мировой эфир. Потому что нет механизма. На мой взгляд, очень большая проблема состоит в том, что нет механизма связи. Вот условно говоря, как раньше говорили, там утром в газете, вечером в куплете. Там, как это бывает на Западе, когда утром появляется сообщение в средствах массовой информации, предположим, о подозрениях в коррупции, не то, что там о фактах доказано, а о подозрениях в коррупции или о подозрениях в том, что некий чиновник несет политическую ответственность за какие-то тяжелые ошибки. Первое, что делает этот чиновник, он подает в отставку. Извините меня. Он первое, что делает, он подает в отставку. Другое дело, что отставка может быть не принята. Он выступает с какими-то заявлениями, там сам или через пресс-службу. Его начальство, предположим, занимает его сторону или само требует немедленного срочного расследования прозвучавших обвинений. У нас тишь, гладь и Божья благодать. Я от вас у нас просто эти должности более хлебные. Дмитро Добродомов згадав про те, що обезголовлена Держфінінспекція. Жоден акт не може піти на Генпрокуратуру. Немає голови антимонопольного комітету. Не запрацювало антикорупційне бюро. Я на цьому тижні проводив комітетські слухання по закону про Рахункову палату. Рахункова палата – це парламентський орган, який повинен здійснювати аудит. У нас Рахункова палата з 2 роками просроченими усіх членів Рахункової палати, крім одного. З 15-14 2 роки просрочили свої повноваження. А це орган єдиний парламентський, який повинен здійснювати аудит за витрачанням бюджетних коштів. Тому сьогодні дійсно нам потрібно, колеги з коаліції, для того, щоб була система, оппозиция, вот, поддерживает создание комиссии. Щоб була реальна боротьба з корупцією, Николай, правильно нам говорю? Потрібно, щоб запрацювали механізми, які будуть цю корупцію долати. Нам потрібен реальний механізм аудиту, нам потрібен механізм, щоб працювала КРУ чи Держфінінспекція. Нам потрібно, щоб була системна боротьба з монополіями і був керівник антимонопольного комітету. Допоки цих механізмів не буде, до того часу усі слова уряду про боротьбу з корупцією – це слова, але нереальна робота. Я хочу задати запитання. У нас основний закон – це Конституція. От давайте почнемо з Конституції. Ми всі обіцяли, всі політичні партії, що на майбутні місцеві вибори країна отримує нову Конституцію. Для того, щоб країна до місцевих виборів отримала нову Конституцію, ми повинні на цій сесії проголосувати. До цього часу не запрацювала Конституційна комісія. До цього часу не визначений її кадровий склад. Як ми будемо визначати? От ми можемо зробити багато тимчасових слідчих комісій.
щоб не закінчилося, як сказав тільки що Євген Олексійович, щоб все це не ушло просто в ефір. Нам нужно начать, хоч як театр починається з вешалки, так государство починається з конституції, нам нужно начать системно работать. Я буквально я молчав практично всю передачу. Вот говорят о министерстве. Ну, положим не всю. Ну, не всю. Да, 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 кстати, одну секундочку. Вот очень много говорилось о том, что сделало Министерство внутренних дел. Сегодня Министерство внутренних дел подало документы в суд, которые сама генпрокуратура сказала, что это все фикция, и человека на сегодняшний день суд отказался арестовывать. При этом Министерство внутренних дел сразу же сказало, что этот судья коррупционер, что его нужно... И совершенно не думают о профессиональной стороне вопроса. Я сказал о том, что две недели мы видели с вами, как стояли на Майдане Незалежности машины, и вся страна обсуждала по разным каналам, в том числе и по Интеру, красивые это машины или некрасивые. Могут они ездить, и в этом заключается... Патрульные службы заключается реформа Министерства внутренних дел. Вот не, я вам ну, скажу, дай Бог, чтобы у Акик Я поинтересовался буквально перед передачей, майор, в звании майора, в должности участкового человек зарабатывает 2500 гривен. О какой борьбе с коррупцией на уровне низа мы можем говорить? А вообще, кроме пиара, там чем-нибудь занимаются или нет? О чем можно говорить, что если там, человек живет фактически на сегодняшний день на 100 долларов, будучи майором? Вот это возможно в Соединенных Штатах Америки. И у него куча власти. Подождите. О чем мы говорим? О какой реформе? Мы говорим и о чем вообще, что происходит? Я пообещал слово Бориславу Берегу. Я как раз вот сейчас первый раз соглашусь с тезисом, который сказал представитель оппозиционного блока. Действительно, 2000 гривен... Это не такая плохая зарплата, там и 1200 есть. Это уже не первый раз, вы первый раз согласились с Рабиновичем вместе. Но с Рабиновичем это отдельная песня. Так вот, я хочу вам рассказать немножко. Давайте мы говорим, премьер-министр, правительство, коалиция, оппозиция. Смотрите, какое красивое слово. Можно вас Николай, давайте я вернусь на землю и поговорю тоже, я сейчас не перебивал. Так вот, я хочу поговорить о обычных людях. Самых обычных людях, которые живут в городе Киеве. К нам обратились люди, которые не могут получить свои автомобили, которых у них забрала ГАИ. Не представители исполнительной службы, как по закону полагается, а гаишники отобрали и сказали, у нас стоит на штрафплощадке. Заплатите штраф и получите обратно. Люди платят штраф, приходят, а им говорят, нет вашей машины здесь. Они говорят, где наша машина? Вы знаете, она на другой стоянке. Идите туда и разговаривайте. Люди приходят на эту стоянку, а им говорят, подождите, это вы государству заплатили, а это частная штрафплощадка. И вам надо заплатить за вот эти два дня 2000 гривен. Она говорит, подождите, но за что? У нас контракт с ГАИ, и мы имеем право. Фирма называется «Олен Плюс». И когда мы сегодня зашли на такую стоянку, которую не могла разобраться дорожный контроль, Дзинзя и все остальные, первое, что мы услышали, у нас высокие покровители в милиции, их сейчас приедут нужные депутаты. Я скажу честно, милиция приехала помогать нам. Депутатов не видел, кроме себя. Эта стоянка не могла работать без крышевания. Да, того слова, которое мне понравилось, без крышевания. Эта стоянка стопроцентно, это обычная прослойка между МВД и обычными гражданами Украины. Но самое интересное даже не это. Приходя на стоянку, сегодня, например, когда этот сюжет был онлайн по телевизору, примчался человек и говорит, я свою машину 1.5 года ищу. Ой, она здесь, наконец-то. Я говорю, как вы раньше не уже могли ее найти? Уже по 1000 в день сколько же заплатят? А он... Самое интересное, говорит, да, радостно открывает машину, а там вырезаны аэрбэги, отсутствует аккумулятор, нету магнитолы, ничего нет, машина раскурочена. Он в ярости бежит в прокуратуру писать заявление. И там, я закончу сейчас, а ему говорят, вы знаете, а сейчас вот депутат попиарится, уйдет и это заглохнет. Так я хочу это объяснить. Я не пиарюсь, я это доведу до конца. Сначала эту стоянку. А еще в Киеве таких 9. И вот до тех пор, пока МВД, люди в МВД будут зарабатывать на таких вещах, у нас реформа будет на словах и Майдане не сложится. Борислав, вот скажите, пожалуйста, что-то поменяется от того, что это будет называться ГАИ или дорожно-постовая служба, как ее хотят переназвать? Что поменяется? Что изменит? Вам ответь. Антикоррупционное бюро. Сколько времени? Ми спеціально, згадайте, будь ласка. Дмитро, ми його проголосували ще попередні. Секундочку, ми спеціально, ми вносили зміни і внесли зміни. Послухайте, я серйозно. Ну, друзі, я ж вас не перебував. Ми внесли зміни спеціально, розуміючи, що боротися з корупцією, тим паче в вищих ешелонах влади, неможливо,
і отримуючи 2500 гривень. І попри обмеження, яке встановив Яценюк по зарплатах, саме антикорупційне бюро їх обходить, і рядовий оперативник цього бюро буде заробляти 22 тисячі гривень, а керівник 60. Ви правильно кажете? А всі останні силові структури по 2000 гривень. Всі останні силові структури за 23 роки не зробили нічого. І тому ми ввели норму, що всі, що в антикорупційне бюро не мають право претендувати люди, які боролися з корупцією в органах прокуратури, СБУ і міліції. І це правильна норма введена. Пане Іван, можна? Так, одну секундочку. Можна? Знаете, позвольте, там не так много до конца остается времени, позвольте мне все-таки так немножечко подирижировать здесь. Во-первых, хочу просто вам, может быть, заставить вас улыбнуться, а может быть, это не очень смешно, но мы задали вопрос на нашем сайте, где лучше всего арестовывать чиновников. Предложили на выбор 4 версии. На заседании Кабмина, в Раде, на пресс-конференции и на ток-шоу. Смотрите, значит, на ток-шоу понравилась идея, значит, арестовывать... Знаете, вот больше всего. Только имейте в виду, что не дай бог придут арестовывать за клевету, которая здесь же прозвучит во время этого ток-шоу. Секундочку. Секундочку. Очень мало сегодня имел возможности высказаться Анна. Я вас сейчас попрошу вот о чем. Вы подумайте. Там, вы здесь единственный политолог остались. Вы там пару минут подумайте, как бы все вот... прокомментировать, потому что остальные здесь, как сказать, заинтересованные лица. А вот, заинтересованные лица. Я хочу дать возможность Адриану Коротницкому, там, он давно просит еще, там, как говорится, 5 копеек стоить, а потом у меня к нему есть один важный вопрос. Мы сегодня выслушали кучу закидів про різні порушення і так далі. Але минулого тижня і минулих місяців ми бачили інакший спосіб дії. Послідовної дії кількох депутатів, котрі взялися за певну справу, просували її і спільно з парламентом працювали. Я би всім вам порадив, як американець, це просто, ви не мусите брати цей порад, але я би порадив працювати таким способом. Беріть якісь пріоритетні питання, просувайте їх, будуйте коаліції, наполягайте, що комісії зустрічаються. Якщо тут є страшні перепони, тоді шукайте глобального політичного вирішення, котре лише держава і виборці можуть розв'язати. Але такими поодинокими закидами і розширенням поля гри, я думаю, що ви не будете справжньо просувати. Дійсно, хороше. Одну секундочку, і дозвольте вопрос. Він не по темі сегодняшней дискуссии, но он меня, честно говоря, очень интересует. Интересует почему? Потому что Адриан Коротницкий представляет Атлантический совет, который совсем недавно выступил с очень важным докладом совместно с Институтом Брукинса и с группой высокопоставленных американских дипломатов, которые высказали в этом докладе за то, чтобы гораздо более активно поддерживать Украину, в том числе в военном отношении. На этой неделе было два решения разных двух палат. Сначала палат представителей, потом палаты верхней, Сенат США, с призывом к Обаме оказать военную помощь Украине. Насколько это реально, Адриан, скажите, пожалуйста, насколько реален этот сценарий, что все-таки Америка начнет поставлять Украине вооружение, боевую технику, оборонительную, там, необоронительную, неважно? Я думаю, их будет черговый наступ зі сторони Росії і російських сил, тоді, я думаю, ймовірність, що і президент змінить свою позицію, якщо ні, то його Конгрес примусить, бо там є львина частина підтримки за таку політику. Але я би сказав, що це не є оптимально. Найкраще було би, щоб приготовити, вишколити українських військових використанню нового обладнання, готовити їх потихоньку, готовити отримати в резерві потрібне обладнання, що в критичному моменті воно може швидко відправлятись і бути використане в оборонних збройних діях. І саме тому було б більш оптимально, щоб президент сам прийняв внутрішнє таке рішення. Але якщо це не буде прийнято, воно буде прийнято з натиском, але особливо цей натиск прийде, якщо буде ця нова офенсива, яку багато людей прогнозують відбувати. Спасибо большое, и вам 1,5 минуты на ответ. Спасибо. Ну, я вот сегодня послушала очень внимательно высказывания всех участников. Знаете, создается впечатление, что у нас сегодня идет война всех против всех.
И это очень печально, потому что здесь нужно искать компромисс и консенсус, какое-то одно решение. Борьба с коррупцией должна проходить на основании двух принципов. Во-первых, это равенство всех перед законом, а во-вторых, это презумпция невиновности, о которой мало кто сегодня говорил. Потому что вот чиновник в Соединенных Штатах, по отношению к которому выдвигается подозрение в коррупции, он не всегда подает в отставку, он еще иногда подает в суд, если эти обвинения не оправданы. У нас, кстати, в суд никогда не подают. Да, у нас такой практики, к сожалению, нет. У нас все могут всех обвинять и не нести при этом никаких, скажем так, наказания, да, за это. Поэтому, ну, я рада только тому, что все-таки есть очень огромное желание у представителей власти, законодательной власти, что-то сделать в этом направлении. И вот я со своим соседом разговаривала в перерыве и спросила, вы верите в победу? Он сказал, конечно, верим. Вот я тоже искренне верю в то, что борьба с коррупцией принесет действительно свои плоды. Ну что ж, тогда, господа, с верой в победу и в борьбе с коррупцией, и не только в борьбе с коррупцией, я благодарю всех и вынужден попрощаться. Наше время закончилось. Встретимся в этой студии через неделю.